На сьогодні ми переходимо вже до цікавих похідних, власне, в органічній хімії. Цікавими похідними є ті, які містять певні функціональні групи. Нагадайте, що таке функціональні групи? Еріка, нагадаєш? Ну, от у нас, власне, в органічних молекулах є, власне, там карбон, протон, є якісь функціональні групи. Що це таке? Це буде типове питання на заліку. От прям типове. Софія, допомагай. Ну, це атоми, які знаходяться всередині молекули. Замість. Так, тобто це фактично атоми або групи атомів, які наявні в молекулах органічних, як замісники, які при цьому що? Характеризують. Вони визначають насправді певну реакційну здатність. Тобто неважливо, що ви намалюєте. От я зараз вам буквально так от зазначу, ну, буквально кілька сполук. Так, там, наприклад, ось буде у нас етилхлорид, ізопропілхлорид, навіть можна намалювати, власне, якийсь там бензилхлорид. У них у всіх принципово буде дещо подібна реакційна здатність, і ця реакційна здатність якраз визначається наявністю чого? Ось цього атома хлору. Тобто, незалежно від того, який карбоновий скелет. Ви можете передбачити, що фактично наявність якоїсь от групи атома або групи атомів, вона буде провокувати певну детерміновану реакційну здатність взагалі для цього класу сполук. Саме так. Саме так. Ну, власне, давайте перейдемо тоді до розгляду. Взагалі, сьогодні у нас буде тема це галогеніди і сульфонати. Я вирішив об'єднати ці теми насправді, тому що у них принципово однакова реакційна здатність. І дуже часто замість галогенідів використовуються псевдогалогеніди, сульфонати, так? Тому що вони реально будуть реагувати однаково. І дуже часто вам на одній синтетичній схемі буде кілька можливих варіантів того, як, власне, провести певний якийсь ланцюжок перетворення. Тому я вирішив, так би мовити, дещо об'єднати цю всю історію. Ну, класика, власне, галогеніди, які у нас є, це очевидно, у нас будуть якісь алкани, циклоалкани, так, які міститимуть певні атоми галогену. Дуже часто ви якраз будете принципово працювати і використовувати, власне, в якихось там синтетичних перетвореннях, в якихось ланцюжках реакцій. Ви будете переважно використовувати хлориди, броміди та йодиди. Деякі молекули, насправді, вони не є реагентами, вони є розчинниками, як, наприклад, дихлорометан і хлороформ. Це молекули-розчинники. Дуже часто вони, так би мовити, використовуються в органічній хімії, як такі доволі інертні. Ну, вони можуть, звісно, реагувати з основами, зокрема, так, і генеруючи карбени, ну, але це дещо інша історія. Флуороалкани різні, насправді. Це доволі вже стійкі молекули, як ми побачимо далі. Зокрема, насправді, це оці всякі фреони, які є там, власне, хладоагенти, так, різні, зокрема, також флуороалкани похідні можна побачити, наприклад, це тефлони різні. Тобто це певні дуже стійкі сполуки. Як ми побачимо, це пов'язано з значною енергією зв'язку. Це флуор, невелика енергія, саме тому такі сполуки є дуже стійкими. Як наслідок, ви оцей флуор зазвичай нікуди дівати не будете в молекулі. Так, він може заміщуватися, він може елімінуватися, але зазвичай ви переважно будете використовувати хлориди, броміди та йодиди. Особливий інтерес, власне, представляють ось такі сполучки, як дигалогеніди, тригалогеніди, тому що фактично вони можуть вступати в реакції двічі. Ми вже це бачили, тому що фактично якусь ось похідну, наприклад, 1,3-бромопропану, або ось, власне, її аналог бромо-йодопропану використовував, наприклад, для побудови, наприклад, якогось циклобутанового фрагменту. Можливо, хтось пам'ятає. От. Добренько. Ну, власне, про класифікацію тут ми вже багаторазово це зустрічали. Тут є, власне, первинні, вторинні, третинні. У нас алкілгалогеніди. Так, тобто, це у нас буде якийсь звичайний від метилхлориду, це, так би мовити, такого нульового порядку. Первинний це, власне, карбон, який зв'язаний з галогеном, містить ще один атом карбону. Зараз зверніть на це увагу, хто ще це не зрозумів, тому що зараз це нам дуже-дуже знадобиться для вирішення багатьох проблем, які у нас будуть. Власне, карбон з одним галогеном, що містить ще один карбон, це первинний. Карбон, що містить галогени, містить два карбони, це вторинний. Ну і, відповідно, третинний карбон, зв'язаний з галогеном і трьома іншими карбонами. Нагадаю, що, власне, також у нас
галогенідами є вініл та арил, наприклад, галогеніди ось такі. Але з ними ми працювати не будемо наразі. Тому що фактично от різні там вінілхлориди, там можна було навіть почути таке ПВХ, так, полівінілхлорид, це, власне, полімеризований такий вінілхлорид, от, або там якісь арилгалогеніди і так далі. Ми з ними зараз працювати не будемо, у них інша реакційна здатність, вона принципово відрізняється від алканів, від алкілхлоридів, так, алкілбромідів, алкілйодидів. Саме з цієї причини ми наразі їх чіпати не будемо, і навіть пояснимо, чому ми їх чіпати не будемо. Так, ну, власне, треба ввести такі поняття, як нуклеофіл-електрофіл. Знову таки, хто ще цього не знає, власне, зараз, так би мовити, настав ваш час. Нуклеофіл, яка в реакції, так, вона виступає донором електронної пари, тобто вона є основою Льюіса. Електрофіл – це кислота Льюіса, вона виступає акцептором пари електронів. От, ну і фактично зараз ми будемо з вами дуже часто гратися, власне, з електрофілами та нуклеофілами, і ми будемо казати про те, що, наприклад, наші алкілгалогеніди, які, так би мовити, є темою, або там алкілсульфонати різні, які, власне, є темою даного, ну, даного заняття, так? То фактично вони всі виступатимуть у нас електрофільними агентами, саме тому вони реагуватимуть з нуклеофілами в реакціях нуклеофільного заміщення. От. А нуклеофілами водночас є фактично все, що містить або конкретний негативний заряд, так, тобто ми бачимо, що це у нас будуть певні аніони, так, починаючи, власне, від звичайних якихось галогенід аніонів, фтор, хлор, бром, йод, фактично, бачите, що йод є найсильнішим нуклеофілом, хоча при цьому є найслабшою основою. І ми побачимо, чому, власне, така тенденція. Тобто все, що містить негативний заряд, воно є доволі непоганими нуклеофілами. Навіть атом карбону у вигляді карбаніону, так, він також є цим нуклеофілом доволі непоганим. От. Водночас також у нас є нейтральні нуклеофіли, тобто ті, які просто містять неподілену пару електронів, яка принципово може піти на утворення нового ковалентного зв'язку з електрофілом. Ось такий приблизний ряд нуклеофільності, він насправді тут може, так би мовити, дещо окреслити певні тенденції, які є. Ви бачите, що переважно ті, що містять негативні заряди, вони всі є більш сильними нуклеофілами. І от найсильнішими нуклеофілами є якраз ті, які знаходяться десь нижче у періодичній системі Менделєєва, так? Тобто це у нас будуть сульфури, йодики там і так далі. Доволі сильний нуклеофіл, власне, CN, так, ціанітаніон, так, тіоціанат, ось такий от SCN-. Але доволі непоганими, доволі сильними нуклеофілами також, власне, є і нейтральні. Бачимо, що там тритинні аміно, зокрема, є доволі сильними нуклеофілами. І тільки після цього, власне, OH-, який при цьому є доволі ще непоганою основою, ну і так далі, аж до водички. Водичка також принципово може у нас бути нуклеофілом. Тобто, бачимо, що це фактично все основи Льюіса, все, що містить пару електронів, які можуть піти на утворення, власне, нового ковалентного зв'язку. І, власне, в хімії алкінів також ми, власне, спостерігали, що у них значне доволі ПК, так, ну, точніше, доволі кисле ПК, вони кислі оці CH-протончики, там ПК, власне, до 25 таке. От, власне, з цієї причини вони можуть бути доволі легко депротоновані, і ось такі ацетиленіди, які формуються, вони виступають самі по собі, це нуклеофілами, доволі гарно. Ну і як ми малюємо будь-які реакції? Тобто, насправді, ми вже з вами доволі часто малювали різні кислотно-основні реакції, де у нас щось виступало, власне, основою, і ми від цієї пари електронів малювали стрілочку, до того місця, де, власне, у вас утворюється зв'язок, а далі перекидало пари електронів до того місця, де воно відривається. Тут ви вже можете звернути увагу, що у вас, власне, з лівої сторони, що була? Сильна основа, сильна кислота. В результаті формується слабка спряжена основа і слабка спряжена кислота. Ну, хлорид аніон значно менш сильна, фактично, і основа, і нуклеофіл порівняно з OH. Власне, ось ряд хлор мінус, OH мінус, і сильніша основа, і сильніша нуклеофіл. Тут, насправді, ми зараз з вами в межах цього колофіум будемо працювати з цією нижньою схемою, зверніть увагу. Ось, власне, у нас є OH-. Ми сказали, що це у нас, принципово, є нуклеофіл. І ми з вами будемо шукати десь електрофільний центр в наших алкілгалогенідах. Це випадково буде ось цей от атом карбону, який зв'язаний безпосередньо з атомом галогену. І, Анна, підскажи, будь ласка, в чому полягає суть того, що тут у нас є оцей, власне, електрофільний центр, ось на цьому атомі? Підскажи мені, будь ласка, ось на цьому атомі.
Можна ще раз питання повторити? Ось, власне, в алкілгалогенідах у них принципово буде приблизно однакова власне реакційна здатність, і вона пов'язана з одним таким дуже-дуже базовим правилом, про яке ми з вами говорили, ну, напевно, там половину вересня місяця. Бо чому, власне, цей карбон, який безпосередньо пов'язаний з галогеном, він є доволі таки електрофільним. Тобто він хоче бути акцептором пари електронів, яку, власне, надає йому ось гідроксид. Ну, це пов'язано через, ну, через те, що він сполучений з атомом карбону і з хлором. Ну, легше замістити буде хлор. Ну так, це дійсно у нас дійсно реакція заміщення. Мені просто, так би мовити, цікаво, що саме робить оцей от виділений карбон електрофільним. Він є первинним і тому. Ну, насправді ми побачимо, що і третинні принципово у нас також реагують, але ключове тут те, що він зв'язаний з хлором. Це, власне, є відповідь, тому що хлор просто сам по собі є дуже електронегативним елементом. Так? Як наслідок, він на себе за індуктивним ефектом. Індуктивний ефект – це перерозподіл електронної густини виключно за різницю за електронегативностями. У атома карбону електронегативність 2,5, у атома хлору електронегативність 3,5. Так? Як наслідок, оця різниця в одиницю, вона призведе до того, що оця пара робить ковалентний полярний зв'язок, де вона дуже сильно зміщена до атома хлору. І як наслідок, наш карбон є просто електронозбідненим. І він стає електрофільним. Він стає акцептором якоїсь зовнішньої пари електронів, якою йому надає нуклеофіл. Яна, підскажи, будь ласка, хто в цій реакції конкретно є нуклеофілом? Нуклеофіл, тут частинка OH. Ну так, гідроксид аніон, атом оксигену дійсно є нуклеофільним. І ми завжди будемо малювати стрілочки від мінуса до плюса, від нуклеофіла до електрофіла. Добренько? Окей, так, дякую. Ну то давайте подивимося, які воно взагалі є фактично найбільш такі розповсюджені нуклеофіли. І це, ну, насправді, деякі класи органічних сполук, про які ми також будемо вести мову додатково. І деякі дуже типові молекули, так, починаючи, власне, від карбаніонів, про які ми вже поговорили. Так, наприклад, депротоновані різні метиленактивні сполуки. Ми вже з вами малювали, власне, ось таку сполуку точно малювали. Диметилмалонат малювали, так? У нього є дві електронакцепторні групи, як наслідок у нього дуже сильно підвищується оця CH-кислотність, і воно може бути депротонованим. Тобто у нас є доволі стабільний, ось такий резонансно стабілізований аніон. Це буде також, власне, карбаніон. Ну і те, що ми з вами вже казали, це, власне, ацетиленіди. Просто які утворюються внаслідок депротонування ось от цього CH-зв'язочку, так, наприклад, у нас там принципово тут може подіяти як основа, ну, наприклад, амід, NH2-, так, він просто вступає в кислотну основну реакцію, і, як наслідок, у нас локалізується карбоніонний центр на атомі карбону ось у цьому ацетиленовому. Добре. Далі. Вода, спирти, доволі класичні нейтральні нуклеофіли. Тобто, коли ми з вами будемо, власне, вести мову про спирти, це буде заняття завтра буквально, я запишу, будь ласка, ознайомтеся з ним, добре? Ми там будемо казати, що вони дуже часто виступають як нуклеофіли, так? Азиди, ціаніди, галогеніди всі, аміни, алкоїди, все, що, так би мовити, має конкретний також негативний заряд, похідні. Вода, це у нас буде гідроксид, депротонована похідна, так, спирти, власне, алкоксид. Це мета того, як ми можемо підвищити нуклеофільність. Так, ну, власне, ось так воно і є. Добренько. Ваша задача – це запам'ятати ряд найсильніших, середніх та слабких нуклеофілів. Головна тенденція полягає в чому? Слабкі нуклеофіли – це ті, які здебільшого є незарядженими, вони є нейтральними. Водичка, спирти, а також, зверніть увагу, це принципово можуть бути похідні карбонових кислот. Але при цьому у них є доволі низька відносна реакційна здатність. Значно нижча, фактично, на два порядки, ніж у води та спирті. Води та спирти, от, наприклад, прийняли за одиничку, і дивимося далі. Фактично, оці середні нуклеофіли, до якого відносяться галогеніди, так,
аміни і, власне, карбоксилати. Бачите, тобто для того, щоб підвищити нуклеофільність карбонових кислот, які є поганими нуклеофілами насправді, тому що вони дуже часто виступають просто кислотом, можна перевівши їх у відповідні сольові форми. Класика. Якщо ви хочете використати в якості нуклеофілу ось такий фрагмент, то ви берете фактично оцтову кислоту і депротонуєте її. Депротонується вона доволі легко, навіть содою. Оця класика, знову таки, реакція, тобто оцтова кислота плюс соду, вона шипить, бурлить, тому що у вас одразу утворюється ацетат натрію, правда? Ось, власне, ацетат натрію буде вже значно кращим нуклеофілом, і він дозволить вам зробити, наприклад, ось якусь ось таку реакцію, як ми далі побачимо. Якусь ось таку. І це принципово буде вам метод синтезу похідних естерів з алкілгалогенідів. Ну, це ще буде. Ну, і найсильніші, знову-таки, йод мінус, так, і різні, фактично, SH, RS мінус і так далі. Це у нас будуть найсильніші нуклеофіли. З чим це пов'язано? Чому, власне, оці сульфур, йод, тобто те, що знаходиться десь нижче в періодичній системі, те, що є вже таким доволі великим, воно, насправді, є слабенькими основами, але при цьому найкращими нуклеофілами. А все впирається виключно у так звану сольватацію, так, в ефект сольватації. Тобто те, як фактично якийсь там катіон, аніон сольватують молекули розчинника, тому що все у нас відбувається в певному розчиннику. Так? Ну і насправді йодид дійсно, йодид мінус, так, різні там похідні сульфуру, вони дійсно є найкращими нуклеофілами, тому що, на відміну від, власне, якихось маленьких нуклеофілів, які є дуже сольватованими, так, через, власне, більшу щільність от свого заряду. Тобто, уявіть собі, у вас тут є хлор мінус, доволі такий маленький, і при цьому що? У нього значна щільність заряду, тобто розподіл, власне, по цій сферичній баланочці аніону. Водночас, якщо я намалюю тут йод мінус десь, так, який буде явно більший за хлор, то, очевидно, у нього буде вже менш ефективна сольватація, як наслідок доступ до якогось електрофілу у нього буде більшим. Він буде більш схильним до нуклеофільної атаки, якогось електрофільного центру. Зрозуміло, так? Добренько. Тобто, запам'ятайте, що чим більше воно таке поляризоване. Поляризоване – це те, наскільки, власне, оця велика сферична балоночка, вона, так би мовити, є такою м'якенькою, так? Тобто, наскільки легко вона, власне, поляризується. Ну, ефект поляризації ми з вами вже, насправді, розглядали неодноразово. Добренько. Ну, то давайте переходити, нарешті, власне, до того, навіщо ми тут сьогодні зібралися, і вести мову про те, навіщо у нас дуже часто використовуються різні алкіл-хлориди, алкіл-браміди, алкіл-йодиди. А вони використовуються в реакції нуклеофільного заміщення. Тобто, насправді, ви маєте розуміти, що алкіл-галогеніди різні, а також їх похідні сульфонати, як отут, власне, внизу зазначено, це, власне, є вихідні сполуки для різноманітних класів органічних сполук. Ми з них будемо робити, ну, от майже всі класи, які собі можна уявити. І навіть можна з них назад повертатися, власне, до алканів, там, алкенів. До алкенів ми вже, так би мовити, з вами і про це казали, це вже були реакції елімінування. Отже, давайте подивимось, що у нас тут є. У нас є дуже часто, ви будете бачити оцей Х. Цей Х – це, власне, здебільшого хлор, бром, йод, а також ось такі похідні О, СО2, ОР. Це, власне, і є оці сульфонати. Тобто, ви будете переважно отут мати справу з ось такими похідними. Давайте класику напишу. Там хлорид, бромід, йодид і ось такі похідні. О, СО, Р. Так. Ось тут, до речі, оця О, вона зайва, на жаль. Ось так має бути. О, ось так має бути. Ну, це, власне, тут алкіл-сульфати, так, а є ще алкіл-сульфонати. От тут, так би мовити, дещо треба виправити. Алкіл-сульфати також, власне, можуть так робити. Дещо неуважний був, виправлю. Отже, алкіл-сульфонати, так, оце, власне, про те, що. Це от коли, дивіться, ми вже з вами про це казали, це коли R-метил, R, це фтор-3, це у нас буде мезалат і трифлат, тобто це у нас будуть ось такі сполуки. Ми трохи далі їх ще побачимо. Ось така. Це ж три, власне, буде. Доволі популярне. Це у нас буде мезалат. Так. Етил, мезалат, фактично.
Власне, ще дуже часто можна побачити SO2, такий це фтор 3, це у нас буде трифлат відповідний, і також дуже часто можна побачити ось, власне, таку паратолільну похідну. Ось, паратолільна похідна, це у нас буде ось тозилат. О, SO2, толіл. Всі вони, оці всі групки, які тут зазначені, давайте я їх виділю. Хлор, бром, йод, ось все це, воно у нас виступатиме, воно у нас виступатиме нуклеофугами, так, оцим іксом. І воно фактично у нас буде видавлюватися з молекули якоїсь алкільної, так, воно буде видавлюватися нуклеофілом, так, нуклеофілом. От, фактично, класика, класичний такий механізм, так, який ви доволі часто будете бачити якраз для найпростіших похідних. А це саме, власне, те, що я малював, це буде етилхлорид. І все те, що тут було тільки що, так, от все це, що було, воно реагуватиме за ось такою схемою. Так, де у вас, власне, там якийсь нуклеофіл, наразі це у нас буде, наприклад, бром мінус, він буде видавлювати фактично якийсь оцей ікс. Окей. Давайте тепер, власне, перейдемо до деяких додаткових деталей, що у нас тут є. Насправді, алкілгалогеніди, всі наші, так, вони у нас дійсно виступатимуть прекурсорами для реакції нуклеофільного заміщення, але воно може відбутися за різними механізмами. Дивіться. Якщо ми, перший з них полягає в тому, що у вас просто самочинно відбувається розщеплення гетеролітичного зв'язку, це галоген. Таке принципово є можливо. Але в результаті у вас утворюється карбокатіон. Це у нас буде перший варіант такої реакції. Ми вже його з вами бачили, насправді, в хімії алкенів і в реакціях елімінування, так, де ми використовували, власне, алкілогалогеніди для синтезу різних алкенів. Ми вже це з вами бачили. Це перший підтип. Другий підтип – це, власне, коли нуклеофіл буде реагувати з цим утвореним карбокатіоном, і це буде реакція нуклеофільного заміщення, як наслідок, тому що ви вичавили звідти якийсь галоген, який був. Інший тип реакції – це, власне, тут зазначено сульфонат, тозилат, правильно? Знову-таки він буде реагувати абсолютно однаково, власне, з хлоридами, бромідами, йодидами, так. Це у нас буде реакція нуклеофільного заміщення. Ну і третій тип, насправді, дещо інший, це коли у нас є алкілгалогеніт, у нас є бета-протон, і у нас є якась доволі сильна основа, яка може зробити наступне. Вона може депротонувати оце бета-положення, електронна пара, власне, з цього атома, з цього зв'язку це аж переходить, власне, на зв'язочок CC, а це у нас буде відхідна група, як наслідок. Тобто, для алкілгалогенідів, підсумовуючи, є найбільш поширені два типи перетворення. Ми вже про це казали. Це у нас буде, як ми казали в попередніх випадках, реакції елімінування типу Е1 і Е2. І ми казали, що Е1 дуже часто супроводжується реакцією СН1, а реакція Е2 дуже часто супроводжується реакцією СН2. Де, власне, реакція Е – це реакція елімінування, реакція СН – це реакція нуклеофільного заміщення. Власне, для цього і використовуються всі наші алкілхлориди, алкілброміди і алкілйодиди. Тобто, якщо так мовити, вам на заліку стоїть запитання. Розкажіть, будь ласка, для чого нам взагалі синтезувати та використовувати алкілхлориди та алкілброміди? Так, ви кажете, що це реакції СН1, СН2, Е1, Е2. І для синтезу широкого спектру, власне, різних класів органічних сполук. Тут, насправді, все також, власне, полягає у певних, так би мовити, тенденціях кислотно-основних взаємодій, насправді, де у нас в результаті утворюються слабші кислоти та слабші основи. Це можна, власне, проглядати на наступному прикладі. Давайте, власне, подивимось те, що у нас було в попередніх випадках. Так, це, власне, реакція елімінування. Ось, власне, реакція елімінування типу Е2, бімолекулярна, де у нас в перехідному стані беруть участь, власне, і алкілгалогеніди, з якого ми стартували, і основа. Ось, власне, у нас основа. Еталат, а утворюється в результаті основа. Хлорид мінус. Хлорид мінус є слабшою основою. Ці реакції знову таки йдуть в бік утворення слабших кислот та слабших основ порівняно з того, з чого ми стартували. От. Добренько. Переходимо далі.
Ну, давайте подивимося знову таки, деякі, так би мовити, типові реакції, які ви будете бачити. Так, нуклеофіл в загальному випадку, це буде якась реакція СН2, де ви, власне, заміщуєте галоген. Де електрофільним центром є ось цей безпосередній карбон, який сполучений з галогеном. Інший тип – це реакція елімінування за будь-яким з механізмом. Є1 або Є2. Також, власне, Є1-СБ – це коли ми діємо дуже сильною основою. Ну, і що варто зазначити, пам'ятаєте, я сказав, що ми з вами не будемо в межах цієї розповіді працювати, власне, з такими похідними, як, наприклад, вінілхлорид, так, негарно вийшло, так, отут вінілхлорид, там, наприклад, якийсь бензилхлорид, тому що у них буде дещо принципово інший тип реакційної здатності. Так, вони будуть реагувати, насправді, але за дещо, так би мовити, інших типів умов. Ну, от, наприклад, бензилхлорид вже принципово може реагувати у нас з нуклеофілом, але ви зустрінете це аж через семестр на, власне, колоквіуми «Нуклеофільне ароматичне заміщення». Або коли, кому вже дуже це цікаво, власне, можете дивитися відповідний відос. Але допоки не забувайте собі цим голову. Ми зараз працюємо виключно з тим, де у нас є sp3 гібридизований атом карбону. Є. І тут, в алільній системі, на відміну від вінільної системи, так, це у нас буде, власне, вініл, це у нас буде аліл, нагадую. От алільні субстрати і бензильні субстрати, де у нас, власне, є ось цей sp3 гібридизований атом карбону, оце в нуклеофільному розміщенні просто пісня. Вони, алільні та бензильні субстрати, на відміну від вінільних та фенільних різних, вони в реакції нуклеофільного заміщення аж свистять так класно реагують. Ось, власне, оця рамочка, вона, так би мовити, є доволі поширеною. І нуклеофільне заміщення в алільному та бензильному положенні ви будете бачити доволі часто. Воно протікає значно більш ефективно, навіть порівняно з деякими такими класичними, так би мовити, там, наприклад, третинними якимись галогенідами. От. Ну, як ми побачимо, алільні та вінільні субстрати, вони є найбільш акціонездатними як і в СН1, так і СН2. Тобто, підсумовуючи все, що, власне, я тільки що сказав, з лівою частиною, де у нас sp3 гібридизовані карбони, вони є реакційно здатними в нуклеофільному заміщенні, такому класичному, про яке ми зараз будемо вести мову. sp2 гібридизовані, тут має бути двієчка. Зараз. sp2. Тут має бути двієчка. Вони не реакційно здатні, але з поправкою. Виключно за таких умов, про які ми зараз будемо вести мову. Тому що принципово, знову-таки, тут можна зробити реакцію нуклеофільного заміщення, але для цього вже у нас наявні і вимагаються, так би мовити, дещо інші методи, одного дня дізнаєтесь. Добренько, давайте подивимось на наступне. Ну от є, власне, у нас первинні алкілогалогеніди і третинні алкілогалогеніди. Уявімо собі, що ми просто це все діло кинули в якийсь метанол, там починаємо щось горіти. Так. Ну, насправді, тут вже у нас виникають певні, ну, такі, так би мовити, різні тенденції для первинних та третинних субстратів. Ну, для вторинних, очевидно, вони будуть десь посередині, тобто якийсь, власне, ось такий субстрат. Можна вже його також, власне, тут намалювати. Якийсь візьмемо ізопропіл, бромід. Так, то він також буде реагувати в цій реакції, він також, власне, буде утворювати такий ізопропіл метил етер. Це у нас насправді, як ми побачимо, буде що? Синтез етерів. Так. Тобто, коли ми з вами, коли я, власне, буду розповідати там іншій групі про етер як клас сполук, ось вони утворюються з алкілгалогенідів. Все. Ну. Тобто, давайте тепер подивимося, які тут є певні тенденції. Ось, власне, у нас є первинний алкілгалогенід. Первинний. Швидкість реакції з метанолом. Метаноліз алкілброміду, він залежить від концентрації, як і оцього пропілбутилброміду, так і метанолу. Водночас, для третинного, для третбутилброміду, швидкість його, так би мовити, метанолізу, перетворений, власне, трибутилметиловий етер, доволі популярний теж, власне, розчинник, залежить тільки виключно від концентрації алкілброміду, вже не залежить від концентрації метанолу. Бачите, що є вже певний такий, така тенденція. Оце, власне, вторинний ізопропілбромід. Він буде реагувати, ну, посередині якось. Може і так, а може і так. Добренько, дивимось далі. Дивимось далі. Ось знову повертаємось до N
бутилброміду і трибутилброміду, первинний і третинний. Просто беремо реакцію з водичкою і бачимо, що первинний дуже повільно реагує з водичкою і перетворюється в відповідний N-бутанол. Водночас трет-бутанол утворюється дуже швидко. Окей. Змінюємо умови, змінюємо нуклеофіл. Переходимо від нейтрального нуклеофілу водички до негативно зараженого, так, до фактично ціаніта ніону. Бачите, пам'ятаємо, що це у нас, власне, натрій плюс десь собі плаває, ціаніта ніон собі десь, власне, теж плаває, воно дисоціює повністю. Ціаніта ніон – конкретно негативно заряджений нуклеофіл, який наразі нам буде робити з радістю ось це, правда? Реакція відбувається вже на відміну від попереднього випадку, де у нас, власне, була реакція з водою, вже відбувається доволі швидко. Водночас, трибутилбромід, ці реакції, буде реагувати дуже повільно. Тобто, ви бачите, що є певна, так би мовити, якась різниця вже в залежності від структури. Тому що це я ж на початку сказав, що вони будуть реагувати схоже, правда? Я ж, власне, сказав це. Але при цьому ми бачимо, що є певні різниці. Так, вони реагують, вони призводять до утворення продуктів, там, якихось, власне, спиртів, етерів, там, нітрилів. Але є певна різниця вже у залежності від структури. Але принципово так. Тобто, малюючи на схемах, власне, все, що ми робили до цього, бачите, там, незалежно від субстрату, первинний, третинний субстрат, ми все це діло, так би мовити, дійсно там собі спокійно перетворюємо відповідні там нітрили, спирти, етери, як це, власне, було на цьому попередньому випадку. І це у нас буде слугувати різними, так би мовити, методами отримання різноманітних класів сполук. Різноманітних. В залежності просто від того, який нуклеофіл візьмете. З використанням, власне, алкілогалогенідів та сульфонатів. Ну, от, власне, давайте тепер розбиратися. Так, у нас дійсно є серед реакція СН2. Це перший тип нуклеофільного заміщення. Ну, насправді, оці всі експерименти, оця вся різниця, що тут, що залежить від концентрації обох, тут залежить тільки від концентрації, власне, вашого алкілогалогеніду. Тут швидко-повільно, тут повільно-швидко. Ну, бачите, що це наштовхнуло на думку, що, скоріш за все, є два механізми. І один з них виключно працює для первинних, інший там, ну, виключно працює для третинних. Дуже грубо кажучи. Ну, от, власне, так дійшли до висновку, що оскільки визначили, що тут у нас концентрація, так би мовити, якщо збільшити концентрацію, власне, там, уявіть собі, ну, от просто, так би мовити, така модельна штучка, як працювати, власне, з кінетикою, ну, взагалі, по життю і, зокрема, в органічній хімії. Уявіть собі, що у вас, так би мовити, концентрація вашого алкіл броміду 1. Швидкість реакції умовно теж буде 1. Далі ви збільшуєте концентрацію, так би мовити, вашого алкіл галоніду на 2. І ви дивитесь, вимірюєте швидкість реакції тепер, а вона теж буде 2. Тобто збільшення, так би мовити, концентрації в 2 рази призводить до збільшення швидкості в 2 рази. Так? Як працювати з кінетикою? Те саме, окремий експеримент, тепер ми не змінюємо концентрацію нашого алкілброміду, ми змінюємо виключно концентрацію ціаніду в реакційній суміші. Наприклад, тут у нас було, там, так би мовити, 0,1 якийсь моль, і тут 0,1 моль, так? А тепер ви, власне, там робите, ой, ну давайте так би мовити вже як на цьому, як на схемці. А тепер, власне, ви замість 1 молю ціаніду будете брати фактично 2 молі ціаніду. І при цьому ви побачите, що реакція тепер у вас буде рівно в 2 рази, знову-таки, більша. Так. Це, власне, наштовхнуло на думку, що тут концентрація залежить, власне, від і від алкілогалогеніду, і від нуклеофілу, і вона має перший порядок відносно обох. Тобто, сумарно, це у нас буде реакція другого порядку. І це наштовхнуло на думку про те, що ця реакція, вона якраз протікає через перехідний стан, де у вас наявний і електрофіл, тобто алкілгалогеніт, і нуклеофіл. Тобто це у нас реакція буде бімолекулярна, саме тому і зробили таку номенклатуру, як реакція СН2. Насправді, Ярослав, нагадай, будь ласка, мені, в чому полягає суть реакції Е2, яку ми з вами розглядали до... Виходить, якийсь група і гідроген, зазвичай. Ну, тобто, фактично, вам треба наступне. Вам треба знову-таки якийсь, фактично, галоген. Давайте дотримуватися, власне, стратегії такої ж галоген. Ось так. І не обов'язково необхідна наявність якоїсь, фактично, бета-протону, правда? Ось цього бета-протону. Ладно, давайте так мовити зараз. Ладно, отак нам буде. Аж. Там залежить від розчинника, вона йде по зайцеву або по галофону. Ну, там від багатьох факторів залежить, насправді, так.
Ну от давайте побачимо, що фактично, якщо ми візьмемо якусь умову, основу, так, основу, то власне, давайте візьмемо якийсь синенький кольор. Це у нас буде base, основа, так. Вона, власне, видавитиме на цей протон, вона робитиме з ним зв'язочок, електрони з зв'язку CH переходять на CC. Це у нас буде відхідна група, тому що ми пам'ятаємо, що карбон не може бути якимось там п'ятивалентним. Правда? Це у нас була що? Реакція Е2. Реакція елімінування Е2, яка завершувалася утворенням чого? Етилен. Алкену. Алкену. Це у нас була реакція Е2. Вона також бімолекулярна, тому що в перехідному стані у вас беруть участь в його утворенні і основа, і алкілогалогені. Тут, як ми побачимо, буде те саме. Ну і саме з цієї причини ми завжди казали, що реакція СН2, вона, ну, дуже часто, не завжди очевидно, але інколи супроводжується реакцією Е2. Це, так би мовити, такі брати. Добре, далі. Інший приклад. Беремо третинний якийсь алкілогалогеніт, беремо якийсь нуклеофіл, і дивимось, що, ну, насправді, так, збільшуємо концентрацію алкілогалогенідів вдвічі, швидкість реакції зросла також, власне, вдвічі, правда? Щось там було у нас типу 1, типу 2. Тепер збільшимо концентрацію нашого нуклеофілу, це у нас буде вода, і при цьому у нас нічого, ну, так би мовити, майже нічого не змінюється. Все. От. Саме з цієї причини ці присвоїли, власне, мономолекулярність, і як наслідок, це у нас буде реакція першого порядку відносно алкілогалогеніду. Саме з цієї причини тут ми тепер матимемо справу з механізмом, який називається SN1, мономолекулярний. Мономолекулярний. Що ще? Яка ще є різниця? Уявімо собі, що ми працюємо, власне, з якимось тепер вторинним алкілогалогенідом і третинним, дуже схожим алкілогалогенідом. Відрізняється виключно наявністю додаткової метильної групи на елементі, на фрагменті це бром, правда? В першому випадку діємо гідроксидом натрію, конкретним якимось, так би мовити, нуклеофілом, негативно заряженим. Бачимо, що з оптично активного субстрату. Чому там оптична активність у нас є? Скажіть, будь ласка. Чотири різні групи. Одна бром, гідроген, етильний. Так, ось у нас, власне, є дійсно стереоцентр. І уявімо собі, тут він не визначений, але уявімо собі, що фактично він у нас, так би мовити, був якимось ось таким. На нас, правда? В результаті цієї реакції у вас буде утворюватися також оптично активний субстрат, але, як не дивно, зі зворотньою інвертованою конфігурацією стереоцентру. Водночас, якщо в цьому випадку ви також працювали з якимось оптично активним субстратом, уявімо собі, що це був ось такий. Оптична активність наразі тут буде втрачена. Тобто тут у вас буде рацемічна суміш, де, власне, ці гідроксильні та метильні групи будуть по різні сторони. Ну, там, приблизно рацемічна суміш, ну, суміш енантіомерів, окей. Вже бачимо різницю. Так, Максим, скажи, будь ласка. Максим, тут? Надо. Нагадай, будь ласка, от третина алкіл галогеніт, за яким механізмом реагуватиме? Е2. Це не Е2. У нас відбулося заміщення. А, Е1. Е1 – знову елімінування. Це елімінування буде аж бром і синтез алкену. А тут ми тільки замістили бром. Це реакція заміщення, substitution. Літера S означає substitution заміщення. N – нуклеофіл. Це у нас третинний алкілогалогеніт. Це буде SN1. Там в залежності від концентрації тільки третинного... Це у нас буде реакція SN2. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Давайте розбиратися, в чому фішка. Дійсно, реакція SN2, вона знаходиться у нас по ліву сторону цього слайду, вона протікає виключно з інверсією конфігурації, і швидкість цієї реакції залежить як від концентрації і нуклеофілу, так і концентрації, ну, фактично, електрофілу. Це ми вже з вами бачили. Так, інверсія конфігурації, ми з вами далі дещо детально побачимо це, вона полягає в тому, що фактично нуклеофіл атакує карбон з іншої сторони від нуклеофугу. Так,
І нуклеофуг видавлюється, як наслідок у вас оце відбувається така пірамідальна інверсія. А для реакції SN1, яка знаходиться тут по праву сторону цього слайду, ми бачимо, що фактично у вас є два продукти реакції, які відбуваються з інверсією конфігурації по аналогії з SN2, а також продукт, який відбувається, ну, фактично внаслідок збереження конфігурації. Вона при цьому є незмінна. Тобто, якщо метильна група тут була назад, то вона тут також є назад. І у вас утворюються два продукти. Давайте детально про реакцію SN2. Що тут, в чому тут фішка? Взяли декілька фактично окіл бромідів. Просто метилбромід найпростіше, далі первинний, вторинний і третинний. І подивилися, що фактично швидкість реакції дуже сильно починає зменшуватися, аж до настільки низької, що її майже там неможливо виміряти. А при переході від найпростішого метильного субстрату до третинного субстрату. Вторинний прийняли за одиничку, бачимо, що фактично при переході від вторинного до первинного швидкість зростає в 20 разів, при переході від вторинного просто до метильного швидкість зростає в 1000 разів. Це перше ключове правило. В реакції SN2 найбільш акціноздатними субстратами є, власне, якийсь там метил X. Так. Тобто це у нас може бути фактично... Давайте зараз намалюю. Найбільш реакційноздатні субстрати – це у нас буде метилхлорид, метилбромід. З ними незручно працювати, тому що вони, так мовити, дуже доволі литкі є. А от метилйодид вже, насправді, доволі нормальна сполука. Вже така рідина, але знову-таки ще доволі литка. Так, метил, фактично, СО2-метил такий, так, власне, може вступати в реакцію нуклеофільного заміщення, власне, ось за цим атомом. Це у нас, о, так от, о, СО2-метил. Так, мезолат такий. Ну, якщо його якось розписати, то це буде, власне, CH3O SO2. CH3, і тут якраз варто зазначити, що нуклеофільне заміщення відбувається, власне, біля атома карбону, який зв'язаний з ким? З оксигеном чи сульфуром? З оксигеном? З оксигеном. Ось так буде відбуватися. І оце все фактично, оце є, власне, мезил О-мінус, мезилат аніон, він буде відхідною групою. Так, добренько. Тобто, ось, власне, ще один приклад. Таку реакцію Фінкельштейна провели, так? Виміряли відносно швидкість реакції, як не дивно, перетворення одного алкілогаланіду в іншого алкілогаланіду, це принципово також, власне, можна зробити. Перетворювали броміди в йодиди. Для цього взяли... Це ж так виходить, як йодиди, тому що просто так з йодом нічого не виходить. Ну, саме так, насправді. Ну, ні, є методи, насправді, різноманітні методи є. От, але насправді от така реакція Фінкельштейна, де ми дійсно, власне, замінюємо, ну, ще ми побачимо, так би мовити, її доволі, так би мовити, типовий випадок, коли вона йде. Ще також її проводять в ацетоні, тому що хлорид і броміди, вони в ньому не розчинні, і реакція... Саме так. Ми трохи далі побачимо, власне, в чому там фішка цієї реакції. Вона дійсно полягає в розчинності в ацетоні. От, так. Отже, що тут є? Взяли, фактично прийняли за одиничку швидкість реакції ізопропіл броміду і побачили, що фактично переходять до етилброміду. В результаті цієї реакції, давайте, так би мовити, дещо намалюю, щоб це було візуалізовано, щоб також ви, власне, могли це використовувати на тому ж заліку і взагалі по життю. Це ми робимо ось таку реакцію, утворюємо ось такі, от, власне, йодиди. Так? То бачимо, що 1350 разів швидше. Просто реакція в ацетоні, там майже за кімнатною температурою 25 градусів. Так. Ну і фактично метил йодид утворюється в 221 тисячу разів швидше. А водночас трет-бутилбромід настільки повільно реагує, що, ну, швидкість навіть і не вдалося, так би мовити, нормально виміряти. З чим це пов'язано, як ви думаєте? Це пов'язано, власне, з тим, що дуже сильно зростають стеричні вимоги до нуклеофілу. Ну, давайте, власне, намалюємо фактично якісь, це ж ми граємося в механізм SN2, то давайте, власне, дотримуватися такої стратегії. От, власне, є у нас йодид аніон, він у нас атакуватиме сюди. Ось сюди, правда? Це у нас буде відхідна група.
Тут він атакуватиме, ну, фактично, так можна намалювати. Йод мінус атакує сюди, так. Ну, а тут, власне, доволі очевидно і легко. Йод мінус атакує, власне, сюди, правда? Дивіться, в чому фішка. Ось, власне, деякі такі кульові моделі наших оцих сполучок. І ми бачимо, що фактично нуклеофіл у нас залазитиме ось, власне, з цієї сторони. Власне, ось сюди буде відбуватися атака, правда? От. І бачимо, що фактично тут дуже сильно зростають стеричні вимоги до, власне, оцього реакційно-здатного центру, а це є ось оцей атом карбону. Оцей атом карбону, правда? Тобто, чим більше, так би мовити, стеричні отруднення оцього старого центру, бачите, що в тетрабутилброміді це йод, він вже ну, не побачить, власне, оцей от електрофільний карбон, який дуже сильно тепер схований, бачите? І не захоче атакувати з протилежної сторони, а він має атакувати з протилежної сторони, там, під кутом сторони. Цього ще додається те, що йод дуже здоровий атом. Очевидно, очевидно так, що, власне, від розміру нуклеофілу також, власне, це все зараз. Тому що якийсь маленький нуклеофільчик, він принципово там вже може пролізти. Якщо не буде робити реакцію елімінування за механізмом Е2 і не буде, власне, з цього аж зривати протон. Це, власне, також доволі поширена проблема у використанні тетрабутилбромідів, так, в реакції нуклеофільного заміщення, тому що дуже часто вони просто собі елімінуються і починають з реакційного суміші летіти, власне, ізобутен. От. Ну, власне, також, як не дивно, залежить все виключно не від того, який ми використовуємо галогеніт, метил, там первини, вторини, третини. Ми можемо взяти всі первинні алкіл-галогеніди і просто збільшувати розмір замісника в бета-положенні. І як не дивно, тут, власне, також ми бачимо, що, зі збільшенням розміру замісника в бета-положення у нас зростають стеричні вимоги, власне, до оцього реакційного здатного електрофільного центру. І ми бачимо, що фактично ефективність підходу якогось нуклеофілу з цієї сторони тепер, вона, так би мовити, буде доволі значна для етилброміду, вона вже буде, ну, ще доволі значна, тобто відносно невелика різниця у нас буде при переході до N-пропілброміду, але вже при переході до ізобутилброміду, отут ми вже бачимо, що оця фактично тепер, ну, ізопропільний замісничок оцей, власне, в бета-положенні, він чинитиме значні тепер, власне, стеричні перепони до підходу цього йодит-аніону, так, йодит-аніону. Ну, і фішка в тому, що це у нас буде неопентилбромід, і я казав, що неопентил ми з вами побачимо, тому що оце неопентильне положення, а це саме, власне, первинний алкіл-галогеніт, так, який пов'язаний з четвертинним атомом карбону, так, тобто тут наявно наразі там тетрабутильна група, але принципово може бути щось ще. Я казав, що оце неопентильне положення, воно є доволі цікавим, тому що воно є абсолютно нереакційно здатним в реакціях нуклеофільного заміщення. Тобто він настільки стерично отруднений, що він практично не реагує. Бачите, доволі-доволі низька, так би мовити, швидкість цього перетворення. Тобто, насправді, оці заміснички положених бета та гама, вони також, власне, чинять значний вплив на швидкість проходження реакції СН2. Ну, давайте тепер розглянемо детально механізм і так, як у нас відбувається оця інверсія конфігурації. Дивіться. Стартували, власне, з S2-бромо-бутану, так? І використовуємо доволі класний, гарний нуклеофіл, як нітрил. Як нітрил. Бачимо, що у нас відбувається нуклеофільна атака, і вона відбувається з протилежної сторони, бачите? До нашої відхідної групи, а наша відхідна група – це буде бром. Так? Ми можемо тепер намалювати, власне, перехідний стан реакції СН2 бімолекулярної, де, власне, перехідний стан формують і нуклеофіл, і електрофіл. Тому швидкість реакції залежить і від того, і від того, і сумарно в реакції другого порядку. Ми бачимо, що, бачите, вони під кутом 180 градусів, цей зв'язочок починає утворюватися, цей починає розриватися. Ми це з вами вже малювали. І бачите, що у вас що відбувається? У вас, власне, була якась ось така конфігурація, так? Ну, отак от давайте. Уявіть собі, що тут, власне, десь нуклеофіл. У вас відбувається атака сюди, і як наслідок у вас вивертається ваш тетрадер, тому що тепер тут зв'язочок формується, а нуклеофіл собі відвалився, ж правда?
Тобто у вас відбувається така от інверсія конфігурації. Це доволі, так би мовити, класно можна побачити за допомогою такої кулькової моделі, де бачите, нуклеофіл ваш видавив нуклеофуг, відхідну групу, і при цьому всі оці заміснички, які тут були, вони через такий планарний перехідний стан, через перехідний стан тригональної біпіраміди, у вас відбувається інверсія вашої конфігурації. Давайте тепер подивимося, що можна зробити. Доволі класно в цьому механізмі працюють, власне, просто метилхлорид, метилбромід, метилйодид, там різні мезолати, тозолати і так далі. І первинні та вторинні алкіл-галогеніди. Оптимальним є використання алкіл-бромідів, забігаючи дещо наперед. Тобто, насправді, ми можемо тут намалювати, власне, якийсь там хлорид, бромід, йодид. Хлориди є найбільш стійкими, насправді. Вони є так, ну так, ні, давайте так. Хлориди та йодиди, вони є... Йодиди дещо важче отримуються, насправді, завжди. Вони є найбільш реакційноздатними, але вони дещо важче отримуються. Броміди є... мають значну реакційноздатність і при цьому доволі, так би мовити, непогану стабільність. От. Хлориди, ну, подекуди вже, так би мовити, навіть, як не дивно, втрачають свою, так би мовити, певну реакційноздатність, є доволі стійкими. Але принципово всі вони є підходящими субстратами. Ось такі первинні алкіл-хлориди, броміди, йодиди. Та, відповідно, вторинні. Тобто, якщо я тут намалюю, власне, по метильній групці, вони також, власне, доволі непогано працюватимуть в реакції СН2. Давайте подивимось, до яких класів сполук, класиці, ми можемо, власне, з вами перейти. Ми беремо N-пропілбромід і, фактично, якийсь там 2-бромобутан. Використовуючи OH, ми переходимо до спиртів. Якщо я запитаю, як можна з алкіл-галогенів синтезувати спирти, ви кажете, ми використовуємо в якості нуклеофілу OH-мінус, або, що значно краще, ми використовуємо якийсь ацетат, а потім піддаємо це все діло гідролізу. Давайте намалюю приклад. Беремо бромід і використовуємо ацетат калію або натрію О-мінус. У вас утворюється похідна, ось така, О. І надалі ви це діло піддаєте гідролізу, кислому або лужному. Ну, нехай буде, власне, кислий гідроліз, H3O+. В результаті цього перетворення у вас відбувається, як ми побачимо в реакційній здатності, фактично, похідних карбонових кислот, у нас відбувається, фактично, отут-отут розрив з зв'язочком. І таким чином ви переходите, власне, до пропанолу. Це перший метод. Також, власне, тут можна використати дещо інший підхід. І замість, власне, ацетату взяти, наприклад, давайте так би мовити, дещо по-іншому намалюю цю схему. Як ми, власне, можемо також використати підхід інший, ось такий. Ось цей підхід. Коли ми візьмемо, фактично, замість R, ми візьмемо бензолат. Тобто це у нас буде така похідна феніл О мінус. Це у нас буде також можна записати як бензил О мінус. Таким чином ви будете переходити до утворення, власне, ось такого етеру, який надалі, власне, виводити в реакцію каталітичного гідрування H2, паладій С. І це все діло завершується утворенням того ж, власне, пропанолу. Тобто, принципово, ми спирти можемо синтезувати з алкіл-галогенідів багатьма методами. Власне, просто використовуючи OH як нуклеофіл, але він нуклеофіл такий поганенький, і основа доволі сильненька. А у доволі непоганими варіантами є, власне, підхід використання етерів, які ми надалі будемо розвалювати до відповідних спиртів, а також, власне, синтез естерів, тобто алкілювання різних карбоксилатів. Те, що зараз, власне, тут обведено. Так, окей. Ну, фактично, якщо я запитаю, як, власне, з алкіл-галогенідів, хлоридів, бромідів, йодидів синтезувати етери, ось, будь ласка, ця реакція. Ви використовуєте якийсь алкоголят. Метилат, етилат, отут, власне. Ось вони. Ось вони. Це у нас буде там метил О мінус, етил О мінус, феніл О мінус. Будь ласка, оце все воно принципово може бути використано для синтезу різних етерів. SH для синтезу тіолів, RS-, так, тобто фактично дуже часто ми будемо бачити знову-таки метил, S-, наприклад, той самий.
Трибутил С там можна побачити навіть доволі такий непоганий нуклеофіл насправді. Це для синтезу, власне, сульфідів. Будь ласка. Це М. Дуже важливий. Дуже важливий. От, власне, ціанід калію, ви будете використовувати його для збільшення вашого карбонового ланцюга. Зверніть увагу, давайте сюди внизу намалюємо, або зверху от сюди, можливо, дещо краще буде. Метод, от якщо я запитаю, власне, який є метод збільшення карбонового ланцюга на один атом? Ви просто берете і спокійненько собі малюєте наступну реакцію. Давайте, наприклад, у нас буде етилідід, і ми беремо, вводимо його реакцію з КЦН. Як наслідок, у вас утворюється нітрил. Давайте я його розмалюю дещо ось так. Ви бачите, що у вас був двокарбоновий ланцюг, а утворюється як наслідок трикарбоновий ланцюг. Далі ці нітрили дуже часто можна перетворити у різноманітні інші класи сполуку. Зокрема, його можна відновити у відповідний, наприклад, амін, ось такий. Це у нас буде N-пропіламін. Можна його гідролізувати до відповідно якоїсь карбонової кислоти. Так, нітрил у нас гідролізує до карбонових кислот доволі ефективно. Зрозуміло, так? Тобто це слугує методом збільшення карбонового ланцюга, а також, якщо я запитав, як, власне, з алкілгалогенії синтезувати похідні карбонових кислот, то це буде декілька методів. Перший з них фактично полягає у тому, що я навів вище, так? Давайте, так би мовити, знову зображу, як ми можемо фактично з якогось там, наприклад, ось такої похідної, перейти до ось такої карбонової кислоти. Беремо реакцію з КЦН, утворюємо нітрил, далі вводимо в реакцію якогось кислого або лужного гідролізу, нітрили так і так гідролізують. Це у нас буде перехід до ось такої карбонової кислоти. Якщо ми візьмемо просто і тут на цьому етапі перетворимо, закинемо магній, то ми перетворимо, власне, наші похідні алкілогенідів у... Реактив Гріньяра. Так, у реактиви Гріньяра. І далі реакцію з СО2 ми можемо перейти до... власне, ось такої карбонової кислоти також. Зрозуміло, так? Це буде два принципово різні методи, власне, як можна фактично у нас синтезувати з похідних алкілгалогенідів, власне, похідні карбонові кислот зі зростанням ланцюжка на один атом. Зрозуміло, так? Окей. Окей, окей, окей. Далі, далі. Як з... Ну, тут, насправді, ще не наведено наступне. Це, так би мовити, доволі часто ми будемо розглядати з вами на етапі амінів, так? Принципово у вас ваші, фактично, аміни, особливо вторинні, вони можуть бути непогано алкільовані алкілогалогенідом, так? Тобто, фактично, якщо ви візьмете якийсь ось такий от бромід, так, принципово, ви зможете в цілому спробувати зупинитися, власне, на... ось такій стадії. Але ми з вами вже казали, що там є проблема перелкілювання, тому що принципово у вас може утворитися, власне, ось така четвертинна амонійна сіль. От. Ну, насправді, в цілому це працює, все ж таки може працювати, і особливо, якщо тут, власне, є дві бензильні групи, так, то ми, власне, утворюєте ось такий от дибензил-амін третинний, і надалі, ввевши його в кетолітичне гідрування, ви можете синтезувати первинний амін. Ну, є такий метод, але є обхідні. Ми з вами побачимо, що є дуже багато різних обхідних і кращих методів. От. Зокрема, навіть це може бути використання азиду. Азиди самі по собі, насправді, доволі прикольний клас сполук, насправді. Доволі важливий, тому що, фактично, за таку вони є доволі популярними в клік-хімії, так звані. Це дуже швидкі реакції, які набули свого... Ну, доволі значного поширення, зокрема, там, молекулярної біології, біохімії. І через це, власне, там, колись навіть, здається, Нобелівська премія була відносно нещодавно надана. Так, точно, в минулому році. От. А також, власне, азиди можуть бути відновлені, знову-таки, до первинних амінів ось таких. Інші галогени, і знову-таки, оце те, що я хотів наголосити, як можна ще подовжувати карбонний ланцюг, використовуючи хімію алкілгалогенідів. Це використовуючи ацетиленіди. Депротонували термінальні алкіни, які містять отут CH, отримали, власне, ацетиленіди, аніони, які надалі, як нуклеофіли, у нас реагувати з алкілгалогенідами для синтезу чого? Алкінів, які тепер будуть не термінальними, а внутрішніми.
але при цьому матимуть подовжений ланцюжочок. Наскільки? Та наскільки хочете. На один карбон подовжити, берете метилбромід. На два карбони подовжити, берете етилбромід і так далі. І що тут от дуже важливо у цьому всьому? Бачите, що переходи до інших класів сполук є дуже поширеними за допомогою цієї реакції, доволі ефективними. Але зверніть увагу, будь ласка, на вторинні субстрати. Вони всі працюють з інверсією конфігурації. Вона може бути не абсолютною, тому що частково може вмішатися також механізм SN1 і може частково вилізати дещо інший інантіомер. Але класика, так би мовити, може завжди підібрати і умови реакції, і фактично, коли ви вирішуєте задачі, особливо там просто на листочку, так би мовити, прописувати схеми, вважати, що це у нас буде чиста реакція SN2, і при цьому у вас буде абсолютна інверсія конфігурації з утворенням наступних енантіомерів, де нуклеофіл знаходиться тепер з іншої сторони скрізь відносно відхідної групи. Бачите це? Це доволі класно і гарно, власне, для механізму SN2. Ну, по, так би мовити, по енергетичним параметрам цієї реакції, то, власне, ми бачимо наступне. Нуклеофіл, так, дійсно, у нас атакує, власне, з цієї сторони. Це, власне, перехідний стан, де у нас наявний і нуклеофіл, і електрофіл, і при цьому у вас відбувається утворення розриву зв'язку, у вас відбувається сплощення оцього карбонового фрагменту до утворення чого? Тригональної біпірамідальної геометрії, так. Тобто це, власне, можна зобразити, бачите, ось, власне, тригональна основа, ну і, власне, біпіраміди. Ну, тільки не дуже гарно, так ось якось, то так треба намалювати. Так от. Ну і там якась заштрихована у нас буде. То ось, власне, наша тригональна біпіраміда. От. Це, так би мовити, класичний перехідний стан. З своєю енергією активації, от саме з цієї причини ми бачимо, що рушійну силу даного процесу є власне перехід до утворення продуктів, які будуть у нас менше за енергію. Тобто, енергія, що виділяється, буде власне різницею між енергіями продуктів та реагентів. Це у нас буде власне дельта H цієї реакції. Енергія перехідного стану, власне, це у нас буде різниця виключно. Ну, ось оця такий великий, так враховуючи ще бар'єр. А енергія активації, так, це, власне, ось третя енергія, яка полягає у різниці енергії А та Б. Тобто, яку енергію треба, власне, надати нашому стану А для того, щоб він, власне, був став реакціонездатним і перейшов у стан Б. Це буде енергія активації. Енергія активації плюс енергія, власне, що виділяється, дельта H реакція, вона буде і дорівнювати сумарно енергії перехідного стану нашого. Добренько. Добренько. Ну, це, так би мовити, дещо підсумовуючи. І тут варто також наголосити на наступному. Є, так би мовити, перехідний стан, і тут варто навести такий термін, як перехідна сполука. Тобто перехідний стан – це лише певна, дуже така короткочасна конфігурація, фактично. Зміщення, переміщення і утворення розриву зв'язків, так, в якомусь просто у цьому максимумі нашої діаграми. Тобто в перехідному стані ми порушуємо ті всі правила, які ми застосовували для малювання структур Льюіса, насправді. Так? Тому що там ми використовуємо якісь там оці половинні, полуторні зв'язочки. Тобто, а в структурах Льюіса, в канонічних структурах Льюіса, ми все завжди одинарний, подвійний, потрійний і часткові заряди. Правда? От, формальні заряди, точніше. Ну, саме з цієї причини він дуже реакційно здатний, він доволі швидко, так би мовити, розпадається у продукти. І з цієї причини він не може бути виділеним з реакційної суміші. Ми там не можемо його там потрогати, понюхати, там оцінити його колір, там смак, не треба цього робити. Але... От. Ну і водночас, фактично, проміжна сполука – це певне таке утворення з локальним мінімумом енергії в якихось кронних реакціях, які ми можемо там виділити, понюхати. Тобто, насправді, у нас будуть певні перетворення, які включатимуть утворення певних проміжних сполук. Є там різниця між, власне, проміжні сполуки та, от, власне, інтермедіати. Там в літературі, так би мовити, ходять спекуляції щодо чого вважати там проміжною сполукою, щодо чого вважати інтермедіатом. Вони є, так би мовити, дещо синонімічними поняттями, так. Але принципово вважається, що проміжна сполука, вона є дещо, так би мовити, більш стійкою, її можна там виділити, понюхати, охарактеризувати і навіть зберігати. Інтермедіат – це щось таке дуже нестійке, тобто це якийсь певний локальний мінімум, який доволі має незначну енергію активації для скочування в продукти. І інтермедіат, він, так би мовити, ну, доволі швидко перетворюється в продукти.
І тут насправді є ще такий, так би, постулат Хаммонда, так званий. Це, так би мовити, про те, як малювати оці власні координати реакції. Тут є, так би мовити, теж певні такі детерміновані пункти. Це насправді працює не тільки в органіці, а й скрізь. Дивіться, в чому тут фішка. Ми малюємо завжди перехідний стан так, щоб він був ближче до чогось найбільш енергетичного. Тобто в екзотермічній реакції, де у нас енергія продуктів є меншою за енергію реагентів, у нас виділяється тепло як наслідок, так, то ми вимушені малювати, власне, оцей перехідний стан, оцей горб, ближче до реагентів, так, а не, власне, ось так, де він буде якийсь такий дуже довгий в координатних реакціях до, власне, набуття цієї енергії активації, і потім якесь дуже швидке скочування до продуктів. Тобто в екзотермічній реакції ми малюємо, власне, цю графік координати в залежності від енергії, якось так. В ендотермічній, ну, дещо навпаки. Ми малюємо тепер в ендотермічній реакції, нам потрібно, власне, надавати якусь енергію, надавати теплоту для перетворення реагентів у продукти. Ну, як наслідок, це призводить до того, що фактично ми малюватимемо перехідний стан ближче до продуктів. Ближче до продуктів. Так, ну, власне, як я сказав, принципово ми в реакції СН2 працюємо нормально з первинними субстратами, вони завжди реагують з реакцією СН2. Майже завжди. От. З вторинними алкілогалогенідами та сульфонатами ситуація дещо проміжна. Вони можуть реагувати за механізмом і СН2, і СН1. Вони займають дещо проміжне таке положення. І тут насправді ми з вами будемо гратися, так би мовити, у... Ну, в цілому, коли ви вирішите такі задачі, ви можете зазначати, що цей субстрат може реагувати і за PSN1, і по SN2. Далі треба дивитися за умовами. Насправді, тут, ось тут, зазначені умови, як не дивно, для реакції SN1. Етанол, вода, використання якихось протонних полярних розчинників, протонні полярні, це ті розчинники, які, очевидно, є полярними і містять рухливий протон. Такі розчинники, зокрема, це, ну, очевидно, таким розчинником є вода, а також похідні води, це будь-які спирти. Вони містять фактично оцей доволі рухливий протон, і вони при цьому є полярними, так, тому що фактично у них доволі сильно зміщена електронна густина, власне, до цього атома оксигену, і в них виникає сьогодні сумарний дипольний момент сюди. Ну, подібна, власне, тенденція у нас працює і для спиртів, очевидно, де оновлення зуму – це жах. Власне, ось коли ми замінюємо H на якийсь алкільний замісничок. Це також, власне, є протонний полярний розчинник. І от суміш, наприклад, етанол-вода – це класична така комбінація для механізму СН1. Так. В СН2, навпаки, ми використовуємо протонні, а протонні полярні розчинники, тобто ті, які не містять цього рухливого протону. Але при цьому є полярними. Тобто це у нас будуть фактично якісь там диметилформамід, наприклад. Ось такий розчинник. Це у нас буде ДМСО. Це ось такий розчинник. Диметилсульфоксид. Ацетон. Ацетон, класика, так, дійсно, певна така, так би мовити, навіть структурно схожа. Це у нас буде ацетон, кетон, найпростіший. От. Далі, що ще? Ацетонітрил, доволі популярний розчинник. Давайте, так би мовити, дотримуватися певної тенденції. Ацетонітрил. Доволі популярний розчинник для реакції СН2. Це у нас категорія, знову-таки, апротонні. У них немає оцього рухливого OH, наприклад, так, або якогось рухливого NH. Тут, очевидно, є протони в цих молекулах, але вони всі нерухливі. Апротонні полярні. Вони сприяють у нас реакції СН2, запам'ятайте це раз і назавжди. Це у нас СН2. Водночас ось такі, власне, там якісь спирти, водичка, наприклад, оцтова кислота якась, мурошина кислота. Вони у нас сприятимуть проходженню реакції СН1. І це у нас буде категорія, яка, нагадайте, як я їх назвав? Полярні, очевидно, але які? Протонні. Протонні. І вони сприяють проходженню реакції СН1. Сприяють.
Але не означає, що воно все буде, власне, йти по реакції СН1, тому що ось, власне, приклад, коли у нас вторинний алкілогнід, який не є стерично утрудненим, насправді. Ну, настільки прям стерично утрудненим. Принципово тут, власне, гідроксил може, власне, доволі собі спокійно підійти з цієї сторони і, власне, видавити бром. І якраз, як наслідок, стати зверху. Але якщо б ми мали справу з якимось ось таким субстратом, або ось таким, або ось таким, або ще гірше якимось ось таким, то тут ми для вторинного стереоцентру не досягли умов реакції СН2, і воно пішло шкереберть, забігаючи наперед, тому що тут вже почалось би зовсім інше. Ми побачимо, власне, що там почалось незабаром. Тобто для цієї сполуки, насправді, такого вторинного алкілогнінду ще нормально собі формується, власне, перехідний стан такий, щоб воно йшло і бігло по механізму СН2 з інверсією конфігурації стереоцентру. Ну, насправді, також, власне, це все діло можна пояснити, власне, теорією молекулярних орбіталей, де, власне, нуклеофіл, він атакуватиме найнижчу вакантну молекулярну орбіталь нашого алкіл-галогеніду. Ось, власне, воно і буде. Місце атаки нуклеофілу. От, він, власне, буде дійсно атакувати найвищу вакантну молекулярну орбіталь. Переходимо до СН1. Як ми там починали, то, знову-таки, все впирається в певну швидкість. Взяли і вирішили, так би мовити, взяти, надати типових умов для проходження СН1. А що це буде? Використання протонного полярного розчинника. Вода. Гріємо фактично якийсь алкілогалоніт водичці для синтезу спирту. Ну так, дійсно, з горем пополам, власне, якийсь там первинний субстрат, він буде, так би мовити, дещо там, ну, якось реагувати, плюс-мінус, поганенько. За механізмом СН1, за типових умов для механізму СН1, він буде, так би мовити, давати там продукт якийсь. Не буде насправді. Він буде реагувати все одно по СН2. Ну, умови для СН1, але реагуватиме переважно по СН2 все ж таки. Вторинна проміжна ситуація, але знову таки значна частка СН2. Ну, швидкість дещо більша. Але при переході до третинного субстрату, йой, швидкість зростає просто в мільйон разів. Що відбувається тут? Тобто, переважно метильні та первинні алкілогалогеніди реагують по механізму СН2. Вторинні здебільшого по СН2, інколи по СН1. Третинні по СН1. СН2 ми бачили, що надто стерично утрудно для того, щоб туди підліз нуклеофіл. Що тут для стрет-бутилбромідом відбувається? Давайте подивимося. Ну, власне, ще один приклад. Так, це збільшення швидкості сольволізу, фактично, в... А, ну, це, власне, так. Це дійсно воно і є. Це дійсно воно і є. От. Тільки в мурашиній кислоті бачимо, що знову-таки тут навіть не мільйон разів, а в 100 мільйонів разів зростає швидкість сольволізу в морщинній кислоті. Тобто, загалом, метил первинні алкілогалоніди, вони не реагують за СН2. Третинні, вони ніколи не реагують за СН2, вони завжди реагують по СН1. Що відбувається? Відбувається утворення карбокатіону. Оскільки тут, власне, доволі стерично утруднений оцей, от, власне, електрофільний атом карбону, який зв'язаний з галогеном, нуклеофіл з цієї сторони підлазити, ну, не хоче, ну, не може. Ну, він може і підлазить там статистично, ну, але не може, так би мовити, сюди проатакувати, тому що тут значні оці стеричні перепони кожного ось цього замісника, який є. Ну, саме з цієї причини третинні алкілогалогеніди, вони вступають в реакцію гетеретичного розщеплення зв'язку. І, наприклад, ось, якщо у нас уявімо собі, що був тетрабутилбромід, то він у нас розвалюється у тетрабутильний карбокатіон і бромітаніон. Ну, там є, насправді, певна, так би мовити, зворотна тенденція, тому що бромітаніон може, ну, недалеко йти, а назад, так би мовити, атакувати. Ну, то таке, давайте, власне, залишимо допоки так. Чому це вигідно? Чому первинні так не можуть робити? Чому вторинні можуть, але не дуже хочуть робити карбокатіони? Стабільність. А, до речі, цей карбокатіон, це він рахується як радикал чи як катіон? Що саме? Третинний карбокатіон. Ні, це карбокатіон. Це, власне, карбон, у якого є 6 атомів і вакантна P-орбіталька. Ось тут. Це SP2 гібридизована система карбокатіон, яка є пласкою, вона є планарною.
Тобто тут насправді оце все діло, воно, уявіть собі, що оце воно тут лежить в площині, і ці всі кути – це 120 градусів. Тут, власне, зображена проекція з боку. І, власне, оця негібридозована P-орбіталька рівна, ось вона, типу, лежить у площині, так би мовити. Це SP2 гібридозована система, як алкена. Так. Він плаский, він утворюється внаслідок гетеролітичного розриву зв'язку, де, власне, відхідна група, бром-мінус, йод-мінус, найкраще, вони відходитимуть від вигляді аніону, вони повністю забирають оцю пару електронів собі. Не радикали, не гомолітичне розщеплення, а гетеролітичне розщеплення. Окей? Ну і надалі, що ми бачимо? У нас утворився карбокатіон. Тепер нуклеофіл, гад такий, може, власне, атакувати з цієї сторони наш плоскенький, бідний, нещасний карбокатіон. І з цієї сторони, правда? Якщо він проатакував... Да, тому виходить смесь з меру. Давайте, власне, подивимося. Це у нас буде шлях 1 і шлях 2. Якщо нуклеофіл проатакував, власне, по шляху 1, то тепер ми маємо наступну конфігурацію стереоцентрика. Нуклеофіл. Далі. Давайте я одразу буду малювати її другий продукт також. Тому що, щоб, так мовити, дотримуватися кольорової гами. Це у нас буде ось цей наш атом карбону. І далі малюємо що? Перший шлях. Тут у нас буде сіренький замісничок. Тут у нас буде синенький замісничок за сіреньким, правда? Типу позаду буде. Давайте так от, власне, і будемо малювати тоді. Тут буде оцей такий сіренький на нас дивитися. І залишився жовтенький, який лежить у площині, типу. Правда? Як ці сполуки відносяться одна до одної? Це енантіомери. Абсолютно правильно. Це енантіомери. Скажіть, будь ласка, як от ви відчуваєте, який шлях? Ну, зазвичай буде утворювати суміш один до одного, але не завжди. Чому не завжди утворюється суміш один до одного? Старічні утруднення. Ні. Карбокатіон плоский. Ну, це площина, з якої різ... Ну, типу, ну, нуклеофіл однаково підходить з обох сторін. Які замість такі можуть бути в одну сторону, якраз напрямку, якщо не плоский. Ні, це пов'язано з наступним. Тут у вас же ж відбувається гетеролітичне розщеплення. Ось утворюється оцей, власне, нуклеофуг. Він відщеплюється в вигляді аніону, правда? А тут ще нуклеофіл підходить також, власне, в вигляді аніону, правда? І вважається, що інколи, так би мовити, нуклеофуг, відхідна група, зелененька наша, вона не встигає, типу, дуже далеко відійти. І цим самим вона дещо, так би мовити, зменшує доступність до цього електрофільного центру карбокатіону, нуклеофілу. Ну, бачите, що вони, типу, тут починають, так би мовити, дещо тіснитися, оці два такі негативні заряди. Саме з цієї причини, інколи, реально, от цього продукту, який йде за першим шляхом, утворюється дещо більше, ніж продукту, який йде за другим шляхом. Зрозуміло, так? Окей. Ну, власне, наводячи приклад реакції, якщо ми стартували з хіральної сполуки, з чітко визначеними стереоцентрами, в результаті її, так би мовити, реакції з метанолом, нуклеофільного заміщення, то ми бачимо, що у нас утворюється суміш двох енантіомерів. Не обов'язково рацемат. Так, тобто перша стадія, повільна стадія, це реакція гетеролітичного розщеплення, вона визначає швидкість цього перетворення, коли, власне, у вас розривається зв'язок С галогену і утворюється карбокатіон. Карбокатіон все ж таки реакційно здатні сполуки, тому частинки, тому, власне, вони ну, не дуже хочуть утворюватися. Надалі доволі швидка стадія, це вже безпосередня атака нуклеофілу по цьому карбокатіоновому центру. От. Добренько. Ну, тобто, принципово, чому це працює, власне, для третинних нормально, це тому, що вони формують нормальні, стабільні, живі карбокатіони. Нагадайте, який ряд. Тобто, фактично, у нас CH3 був найменш стійким карбокатіоном. Далі у нас, фактично, якийсь там первинний карбокатіон також малостійкий, значно збільшується у нас, фактично, стійкість при переході до вторинних карбокатіонів. І значно збільшується швидкість у нас при переході до третинних карбокатіонів, тому що вони є найбільш стійкими. Також стійкими карбокатіонами є ті, які є резонансно стабілізованими. Це, власне, бензильні карбокатіони, так? Ой, срямба. Бензильні карбокатіони.
і алільні карбокатіони. Вони є навіть більш реакційно здатними, ніж, власне, трибутильні карбокатіони. Ось такий у нас є ряд. Ну і швидкість, так, дійсно залежить виключно від концентрації нашого тільки алкіоглогеніду і не залежить від концентрації нуклеофілу. Тобто перша стадія найбільш найповільніша. З найбільшою енергією активації це, власне, гетеретична розщеплення зв'язку з бромом. Утворення карбокатіону. Карбокатіон – це буде, ну, інтермедіат. Це навіть не буде переміжна сполука. Ми, ну, деякі карбокатіони, в залежності від, там, якщо використовувався якийсь там, ну, не нуклеофільний аніон, вони можуть бути там виділені, там, охарактеризовані і так далі. Але в такому випадку це буде більше інтермедіат, а не проміжна сполука. Воно буде доволі швидко тепер піддаватися нуклеофільній атаці через інший такий маленький, невисокий перехідний стан. І якщо це у нас був нейтральний нуклеофіл, а це у нас був нейтральний нуклеофіл водичка, то у вас утворюється гідроксонний катіон, який треба що ще депротонувати. І наразі у нас є ще одна молекула води, яка депротонує гідроксонний катіон, такий трибутилгідроксонний катіон, який є. І як наслідок у вас утворюється продукт. Тобто бачите, так би мовити. Але при цьому ця вся реакція є мономолекулярною, тому що залежить виключно від концентрації нашого нуклеофілу. Тобто, підсумовуючи, бачите первинний субстрат, бачите якийсь нуклеофіл гарненький, реакція, скоріш за все, буде по механізму СН2. Нуклеофільний, гарненький, це, пам'ятаєте, те, що було в найвищому ряду, так? Це або там просто сильні нуклеофільні частки, або там те, що містить там якийсь конкретно негативний заряд. От. А водночас, якщо бачите первинний якийсь субстрат, вибачте, третинний субстрат, третинний алкіоглогенід, то робите з нього карбокатіон, надалі вводите в реакцію з нуклеофілом, здебільшого це буде якийсь нейтральний нуклеофіл, тому що це буде якийсь там спирт, водичка, так. І надалі треба ще депротонувати. Депротонувати можна або іншою водою, або слабенькою основою, яка утворилася в результаті першої стадії процесу, а саме гетеролітичного розщеплення. Які можуть бути тут також штуки? Можуть внаслідок наявності певних тенденцій в стабільності карбокатіонів, можуть відбуватися певні перегрупування. Давайте подивимось. Стартували з вторинного алкіогалогеніду, утворили вторинний карбокатіон. Вторинний карбокатіон, який знаходиться поряд з третинним карбоном, він буде перегруповуватися. Він буде робити гідридний сув. Оцей зв'язочок CH буде переходити сюди, і наразі надалі карбокатіонний центр локалізуватиметься у нас тут. Тобто, коли якщо ви бачите таку сполуку, і ви бачите наступні умови, так, Богдан Вікторович, така зараза вам, намалював, власне, умови наступного типу. H2O – кипіння. Такий трикутничок, це типу кипіння зі зворотнім холодильником. Так. То якщо ви намалюєте ось такий продукт, це буде неправильно. Підскажіть, який буде продукт? Один метил, один гідроксил, циклоексан. Продукт буде, власне, ось таким. Внаслідок того, що відбудеться карбокатіонне перегрупування і подальша нуклеофільна атака буде тільки після того, власне, як відбулося карбокатіонне перегрупування по, власне, утвореному вже іншому карбокатіонному центру. Так, частково утворення, власне, такого продукту, як мінорного, воно буде спостерігатися, але це буде продукт мажорний, навіть дуже мажорний. Зрозуміло, так? Ну, тобто, які тут у нас будуть тенденції? Ми вже, насправді, це з вами розглядали, коли говорили про алкени, так, і про реакції елімінування, за механізмом Е1, де у нас також, власне, формувалися карбокатіони, і далі там щось перегруповувалося. Бачите, що утворився, власне, якийсь, тут, вибачте, помилочка, очевидно. Тут помилка. Це має бути вторинний. Це просто так би мовити, неправильну вставку зробив форматовано. Це у нас має бути вторинний карбокатіон. Якщо він знаходиться поряд з третинним карбонним центром, він буде перегруповуватися в третинний. Якщо утворився, боронь Боже, первинний карбокатіон, ну якось так сталося, принципово це може бути досягнуто навіть для первинних алкіоглогенідів, то він буде перегруповуватися у вторинний. Але проблема цього вторинного – те, що він знаходиться поряд з третинним, і він буде перегруповуватися насправді у нас ще раз. От. І він насправді буде робити ніщо інше, власне, як зазначено ось тут вище. Він буде переходити, власне, у цей карбокатіон. Все одно.
Тобто подивіться, з чого ви стартували і до чого ви прийшли. А якщо це третинність буде дуже-дуже далеко, воно все одно прийде? Ні, воно буде фактично переховувати. Ну як, принципово може бути насправді декілька гідридних сумів, але здебільшого, ну, типу, якось більше, ніж там два, здається, навіть не спостерігалося. Тобто воно переходить до якогось плюс-мінус стабільного вже, а потім починає атакуватися нуклеофілом. От. Ну, насправді, тут же що ще можна уявити? Що, власне, у вас може бути четвертинний карбонний центр, тоді у вас буде не гідридний сув, а метильний, як ми побачимо трохи далі. Але при цьому є інша така штучка доволі прикольна. Дивіться. Зараз ми будемо робити перегрупування з утворенням алільного карбокатіону. Дивіться, у вас, уявіть собі, що у вас, так би мовити, ось з'явився карбокатіонний центр, який не є спряжений з подвійним зв'язком. Але внаслідок гідридного суву тепер ми локалізуємо карбокатіонний центр на атомі карбону, який знаходиться поряд з подвійним зв'язочком. Як наслідок, у вас можливе спряження і резонансна стабілізація. Фактично, подальша атака нуклеофілом у вас відбуватиметься от сюди і сюди. Ну, тобто, принципово, все ж таки, регіоізомери будуть утворюватися, але при цьому нуклеофільне заміщення у вас буде відбуватися не, власне, ось тут, і така гомоалільна система у нас буде, ні. Воно буде протікати, власне, ось тут буде нуклеофіл, тут подвійний зв'язочок, або, ну, з іншої сторони, фактично, як ми малювали, ну, фактично, ось цей продукт, давайте намалюємо його. Тобто будуть вони дещо відрізнятися. Ну окей. Це, власне, ось сюди прийшло, а це, власне, ось сюди прийшло. Ну, як я сказав, якщо, власне, вторинний карбокатіонний центр формується поряд з четвертинним карбоном, то у нас відбувається метильний сув. Так, 1-2 метильний сув. За утворення, фактично, тепер стійкого третинного карбокатіону. Ну і подальше, от як нуклеофіл, використовували спирт, і це завершилося утворенням такого кудлатенького етеру. Окей, ну тобто, хто ще, так мовити, дещо не звик до тих, власне, тенденцій, які там були, і до малювання, як треба, то, власне, ось приклад реакції також, як, чому, от, власне, у нас там 2 бром, 3 метилбутан, він у нас, фактично, у перекипятінні у спирті, приводить до утворення двох продуктів, і скажіть, будь ласка, який з них буде мажорним, який мінорним? Софія, скажеш, допоможеш мені? Перший буде мінорним. Перший буде мінорним. А другий мажорним. Дякую, ти зробила цей семінар значно краще, дійсно, саме так. От, чому так? Через розміщення замісників. Ну, насправді, тому що тут у нас формуватиметься карбокатіонний центр, ось тут. І надалі ми бачимо, що це у нас буде вторинний карбокатіон, який знаходиться біля третинного атома карбону. У вас відбуватиметься оцей гідридний сув сюди. І це завершується утворенням, власне, карбокатіону ось на цьому рожевому атомі карбону, який тепер переважно у нас атакуватиметься нуклеофілом. І завершується утворенням ось цього мажорного продукту, ось такого. Окей? Ну, власне, навіть це може відбутися, так би мовити, типу, одностадійно, тобто у вас може відбутися одразу перегрупування з викиданням нуклеофугу. І одразу формуватиметься, так би мовити, ось той карбокатіон, який нам треба для утворення нашого мажорного продукту. Супер. Давайте подумаємо, а тепер про нуклеофуги поговоримо. Як казав, що там, типу, йодиди якісь найкраще, там, броміди оптимальні використовувати. Хлориди, ну, непогано в цілому, так, і доволі легко синтезуються багатьма методами. А флуориди, глина, ні, не хочуть вони ніяк реагувати. Тобто, насправді, коли ми з вами будемо говорити про відхідні групи, нуклеофуги, так, не вихідні групи, це описочка, так. То ми будемо вважати, що йодиди є найбільш реакційноздатними, найкращими, фактично, нуклеофугами. І використовуючи, фактично, алкіл йодиди, якісь ви забезпечуєте собі наявність, ну, найшвидших реакцій, які можливі. Або взагалі робите їх можливим, тому що інша там буде собі дуже плотно сидіти. Фактично, такі у нас нуклеофуги, це пов'язано з тим, що вони у нас є слабкими основами.
Саме з цієї причини оці всі, власне, сульфонати, які йдуть у нас, бачите, після галогенів, вони насправді є доволі непоганими також відхідними групами, тому що вони є слабкими основами, спраженими основами. Фактично поганими відхідними групами є ті, які приводять до утворення сильних основ. Так. От. Але принципово ми можемо, власне, якісь погані відхідні групи у щось перетворити і допомогти їм стати гарними відхідними групами, як ми це також, власне, побачимо. Ну, от, власне, флуор. Флуор є винятком, тому що на нуклеофільне ви його, ну, дуже рідко ви побачите приклади, коли, власне, флуор буде нуклеофільно замінюватися. Це буває. І флуор у нас може, власне, і відвалюватися за реакцією елімінування там якогось типу Є2 і так далі. Але принципово, насправді, от флуор – це просто замісничок, який здебільшого у нас на лаканах буде сидіти дуже плотно. Це пов'язано з тим, що енергія зв'язку – це флуор, внаслідок значного перекривання, ефективності перекривання орбіталей – це флуор, це та флуор, які знаходяться оце, обидва атоми другого періоду, приблизно однаковий за розміром, карбон трошки більший, флуор трошки менший, але при цьому вони ефективно перекриваються, як наслідок це призводить до значної стійкості оцього зв'язку це флуор. Саме з цієї причини якраз от, власне, флуоровані фрагменти, вони наразі дуже поширені у хімії лікарських засобів. Тому що флуор, він призводить там, так мовити, до збільшення ліпофільності молекул, так? Там певних дипольних моментів, але при цьому він є дуже стійким. Він, так би мовити, не піддається ніяким там метаболічним розщепленням. Саме ці от флуоровані фрагменти в лікарських засобах, вони його доволі зараз популярно. Ну і також, власне, що тут варто зазначити, що основність нуклеофілу та нашої відхідної групи, вона має бути здебільшого більше різниця, більше 10 ПК. Є така так звана таблиця ПК, ми з вами її побачимо. Якщо ця різниця є меншою, тобто в межах там, ну, навіть до 10 фактично ПК, може встановитися рівновага. Давайте подивимося на цю реакцію. Еріка, давай подивимося на неї. Скажи, будь ласка, куди, в яку сторону наша рівновага буде сильно зміщена? Вправо чи вліво? Мені здається, вліво. Ну, давай думати. Тобто у нас переважно фактично наші фактично кислотно-основні реакції, або нуклеофільні та електрофільні, вони прямують в бік утворення слабших кислот та слабших основ, правда? Так, подивимось, власне, в лівій частині, хто у нас є основою, нуклеофілом, тобто. Ну, основність і нуклеофільність – це дещо різні терміни, але принципово в даному випадку це, ну, нуклеофіл. Хто як так гарним нуклеофілом? Зліва. Ну, ось, да. Як його назвати? Ну, давай пронумеруй молекулу, а далі будемо називати. Яка молекула є нуклеофільною з лівої сторони? Бутано. А, ні, ні. Ну, перша чи друга? Друга. Друга. Це буде етилат натрію. Похідна від етанолу. Це у нас етанол. Алкохол, відповідно, депротоновані форми, О мінус, вони будуть фактично у нас алкоголятами. Це у нас буде етанолят натрію, так, або етилат натрію. Це буде що? Нуклеофіл, правда? Так. Нуклеофіл, і при цьому це буде дуже сильна основа. Ну, як, просто сильна основа. Ну, очевидно, що електрофілом є хлороетан, етилхлорид, не те саме. Отут, власне, у нас наш нуклеофільний центр. От, власне, відбувається у вас реакція нуклеофільного заміщення. По механізму якому, скажи, будь ласка? Ще раз. По якому механізму відбувається ця реакція? Заміщення. Якого? СН1 чи СН2? Один. СН2. Ще раз передивишся всі матеріали. СН2. Ну і фактично з правої сторони ми можемо малювати подібну реакцію, типу, де у нас хлор мінус атакує от сюди, тут же ж також у нас є дельта плюс, правда? А то у нас буде, типу, відхідна група. Але при цьому, хто є
сильнішою основою? Еталат чи хлор мінус? Сильнішою? Так. Значно сильнішою основою є еталат натрію. Хлор мінус є слабкою основою. Саме з цієї причини, фактично, оцей хлор мінус у нас виступає дійсно нуклеофугом або відхідна група. І це у нас буде слабка основа. Окей? Як наслідок? Куди у нас буде зміщена рівновага? Праворуч. Дуже сильно вправо. Дуже сильно вправо. А як наслідок от сюди буде відбуватися, от сюди воно майже не відбувається. Це у нас буде так. Ну, от, власне, етери саме з цієї причини доволі ефективно синтезуються у нас з алкіл-галогенідів і алкоголятів. Доволі ефективний метод синтезу етерів. Так, ну, власне, ось все відбувається виключно в цю сторону. Це у нас є, так мовити, favor direction. Добренько. Ну, власне, дійсно, отакі подібні тенденції у нас просто відбуваються в кислотно-основних реакціях в органічній хімії, де у нас була сильна кислота, сильна основа, утворюється слабенька, спряжена кислота, слабенька, спряжена основа. Різниця, бачите, дуже велика, так? Це у нас буде різниця в 24 пк. Саме з цієї причини ця реакція просто пролітає. Тут у нас різниця також є дуже великою, так? Більше 10, власне, з цієї причини ця реакція нуклеофільного заміщення також є, власне, вигідною. Ну і, власне, реакція є два елімінування. Це про зайцево, до речі. Ну, очевидно так. Це у нас продукт зайцево, тому що у нас відбувається утворення більш заміщеного алкену. І депротонування у нас є фактично бета-положення. Ось, власне, тут два протони. Так, і в бета-положенні є, власне, ось тут три протони. І дійсно, у нас абсолютно правильно ти зазначив, що у нас утворюється продукт зайцево через те, що фактично у нас основа переважно зриває за механізмом Е2. Ось оцей один з протонів, так, сюди, і це відхідна група. І у нас утворюється більш заміщений алкен. Абсолютно правильно. Принципово, ось всі тенденції, вони тут працюють. Ну, чим, значить, далі, що ще можна побачити? Ну, от, броміди, і, наприклад, от беремо трибутилбромід і трибутилметиловий етер. Або метокси, там що у нас буде? Метокси, диметил, етан, так. Ну от, власне, чим сильніша основа, тим гірша відхідна група. Тобто, от таку реакцію гетеролітичного розщеплення нормально ми будемо робити, власне, для різних бромідів, так. А тут ми так нормально це робити не будемо. Ну, насправді тут є певний нюанс, тому що фактично, якщо наявна у вас ще одна, наприклад, така метоксигрупа, ви працюєте з ацеталами або кеталами, то, власне, у вас утворюється ось такий карбокатіон, який буде резонансно стабілізованим. Саме з цієї причини, власне, наявність такої резонансної структури стабілізуючої, воно буде в цілому допомагати проходженню такого гетеролітичного розщеплення. І там вже метоксигрупа буде доволі непоганою відхідною групою. Окей. Як це означати, є табличка ПК. Тут вам доволі така, так би мовити, вузенька область цієї таблички, яка, так би мовити, дещо каже вам про те, чому, власне, всі наші оці галогеніди і похідні, фактично, різних сульфатів, похідні, ну, фактично, сульфатної кислоти і сульфонатів і так далі, вони всі у нас будуть слабенькими основами, тому що бачите, що у них ПК від нуля до мінусових значень. ПК – це що? Це зворотній логарифм константи дисоціації. В цілому, чим менше значення ПК, тим сильніша кислота. Так. Чим більше значення ПК, тим у нас буде сильніша основа. Зрозуміло, так? Ну, це буде відповідне значення для спряжених кислот, але ну, принципово, як працювати з табличками ПК, запитати це раз на все життя. Тому що ми скоро побачимо аміни, де у нас будуть в амінах там значення, ну, типу, для ароматичних амінів там у нас буде значення 5 ПК, для аліфатичних амінів в межах там від 9 до 12 у нас будуть значення ПК. Це будуть доволі вже сильні основи органічні, так. Вони будуть плюсові значення. А потім ми взагалі будемо з вами, ну, ми вже бачили насправді там LDA, інші аміди, в яких значення ПК 30-35, тобто у бутиллітії ми бачили, так, де у нас фактично значення ПК там вже досягає під 50.
Це у нас доволі серйозні основи. Чим більше це значення, тим сильніша основа. Чим менше значення, тим у нас власне слабші кислоти. Сильніші кислоти. Так, ну, власне, аналізуючи, що ми можемо використовувати в якості відхідних груп, знову-таки, сульфонати, тозалат, в конкретному випадку, йодиди. Ми бачимо, що фактично використовують... А сильні різниці між тозили і тозилати? Знову-таки, тозил – це фрагмент тозилату. Якщо я розмалюю цю молекулу, то у нас буде О, СО2, метил. Уважненько дивись зараз. Ось оце, оцей фрагмент. Тобто, це тозил. Тозил СО2 – це буде просто тозил. А з кислородом це тозилат. Але якщо б там не було кислорода, то між ними сильно було б різниця чи ні? А, ну так, доволі сильно різниця, тому що це ми вже працювали з похідною сульфону, а сульфон, ну, може бути відхідною групою, ми навіть будемо одного дня бачити, але принципово гіршою, ніж тозалат. Тому що тозалат, він дає фактично стійкий, не так би мовити, не основний, не нуклеофільний аніон, насправді, от. Тозил, він буде розвалюватися у сульфінат відповідний, толуенсовий сульфінат. Ну, дещо інше там тенденція. Ну, дивіться. Тобто, якщо фактично, я ж можу намалювати вам якусь ось таку реакцію. І ви мені скажете, вона ніколи не піде, тому що у нас фактично pKH, власне, цього хлориду аніону, так, спряжений кислоти, відповідно, буде мінус 8. А pKH, власне, гідрид аніону буде 36. У нас утворюється, ну, на скільки там, 44 порядки, це 10 в 44 ступені фактично, сильніша основа. Ця реакція, вона ніколи не піде, правда? Саме з цієї причини, власне, ми можемо зробити заміщення H на хлор виключно радикальним механізмом, про який ми з вами вже багато, власне, спілкувалися. І це, власне, слугувало методом синтезу різних алкіл-галогенідів. Так. Ну, от. Ну, власне, з цієї причини також бачимо, що замістити там якийсь метил метилатом, так, це, знову-таки, це не спрацює. Нам завжди треба це робити всі слабші основи. Слабші основи. От. Ну, от, власне, також флорид, він, окрім того, що значна енергія зв'язку 130 кілокалорій на моль, він ще є, так би мовити, і... Незважаючи на те, що він є слабкою основою, у нього значна енергія, власне, цього зв'язку, саме з цієї причини він не захоче, так би мовити, заміщуватися. Але сам при цьому флуорид аніон, він доволі буде непогано виступати з нуклеофілом для синтезу, власне, різних наших алкіл-галогенідів. Тобто дуже часто ми, власне, з вами будемо бачити приклади реакцій, типу якийсь там, ну, власне, ну, візьмемо щось ось таке. Ну, навіть, нехай так і буде. Бром, ми в цілому з нього зможемо зробити відповідний там флуороацетат. Будь ласка. Ну, є інші методи, але, будь ласка, так, власне, можна зробити за допомогою цієї реакції, тому що в цілому флуорид аніон, ну, може вступити в реакцію на нуклеофільну заміщення. Вторі, до речі, це треба доволі акуратно, тому що воно може перейти в перфтор сполуки і дуже важко потім якось не напрацювати. Ну, це більше стосується інших методів, бо така реакція фактично Фінкельштейна, де ми галоген один замінюємо на галоген інший, то це не є так, мовити, такою критичною проблемою тут. От. Добренько. Що робити з поганими відхідними групами, насправді, в реакціях нуклеофільного заміщення? Принципово, от насправді, тут ми тепер робимо дещо інвертовану картину, тому що, якщо ми раніше використовували з вами галогеніди, так, для синтезу інших класів сполук, то тепер ми зараз з вами будемо працювати в межах синтезу цих алкіл-галогенідів. Нагадайте, будь ласка, з попередніх разів, які ми вже з вами бачили методи синтезу алкіл-галогенідів? Радикальні, перші. Радикальне галогенування алканів. Просто. Чек. Є. Далі. Заміщення. Ну, можливо, я хочу, щоб мені хтось там... Женя Завгородня тут. Повторіть, будь ласка, питання. Дивіться. Які методи синтезу алкіл-галогенідів ви знаєте з попередніх разів? Ось, власне, вже так дійсно Ярослав
сказав доволі класно, що у нас було фактично якесь там радикальне галогенування алканів, так? Якщо там ми взяли б якийсь пропан, взяли бром-2 і на це все діло якось там посвітили, то ми доволі ефективно і селективно синтезували ізопропілбромід, правда? Це перший метод синтезу фактично наших от галогеноалканів. Який ще є метод? Гідрогелогенування алкенів. Гідрогелогенування алкенів. Яке відбувається, за яким правилом? Це морковник. За правилом морковникова, де H у нас ліпиться в більш гідрогенізоване положення, і як наслідок у нас утворюється вторинний карбокатіон, який надалі реагуватиме з бромідом, і дійсно у нас утворюється та сама сполука, так, ізопропілбромід, наприклад. Це треба знати обов'язково. Це must have. Без цього залік не виставлю нікому. От серйозно кажу. Так вже просто галогенування, там будуть дигалоген вулкани. Ну, власне, так. Якщо взяти просто, власне, бром-2, то дійсно ми будемо з вами утворювати дигалоалкани. Так. Це треба знати обов'язково. У вас є тиждень, власне, щоб це добити. Якщо треба якась там додаткова пара ще, ну, можу провести. Мені в цілому так не мовити. Я тільки за. Добренько. Давайте тепер поговоримо про інші методи синтезу алкілгалогенідів, такі от типові. Ну, власне, ми тепер маємо використовувати якісь інші класи сполук і якісь реакції з ними проводити. Давайте, от, власне, використовуємо спирти. У спирті, власне, є OH- як функціональна група, але при цьому, що? У нас утворюється сильніша основа, правда? Тобто, наприклад, якщо ви візьмете фактично якийсь спирт, візьмете сіль, ну, нічого не відбудеться насправді. На кращому випадку вона дещо підрощениться. Власне, сіль. От. Ну, саме це полягає в тому, що у нас утворюється, власне, OH-, який є значно сильнішою основою порівняно з хлоридом іоном. Але ми можемо що зробити з нашим OH, щоб зробити з нього гарну відхідну групу. Ми можемо замінити OH в спиртах, і про це, власне, буде окрема, власне, розповідь в спиртах про їх реакційну здатність. Ми можемо зробити кислотно-каталізовану реакцію нуклеофільного заміщення. На першій стадії ми можемо зробити що? Якщо у вас є спирт, є водна якась кислота, то у вас відбувається протонування вашого спирту, правда? Утворюється, власне, оксонний катіон ось такий. І надалі ось у нас вже є ось така гарненька штучка. Водичка. Просто водичка. Відвал нейтральної води значно краще протікає. І саме ця реакція у нас буде за яким механізмом протікати, скажіть, будь ласка. Первинний спирт, первинний гідроксонний катіон, нуклеофільне заміщення за механізмом СН який? СН2. СН2. Так, аналогічно до попереднього випадку, тільки дивіться, у нас там що було? Хлорид замінювався якимось, наприклад, OH-, правда? І ми з алкілгалогенідів робили що? Спирти. Тут навпаки. Ми зі спиртів робимо алкілгалогеніди. Це також можна зробити. І це насправді робиться. Це СН2. А фішка в тому, що фактично водичка, вона краще, значно краще, бачите, наскільки краще, відхідна група порівняно з OH-. І як наслідок, дійсно, у вас хлорид аніон, так, хлорид аніон, який ось, власне, тут є, він є сильнішою основою порівняно з водою, яка утворюється. Саме це, власне, провокує проходження цієї реакції. Де окси галогенування, фактично. Аналогічно до попереднього випадку, тільки тепер ми синтезуємо алкілгалогеніди. Третинні спирти реагують через утворення карбокатіонів.
протонується спирт, гідроксонний катіон розщеплюється гідролітично так, що у нас утворюється третинний карбокатіон, який надалі з двох сторін атакується, власне, там хлорид аніоном. І так у нас утворюється синтез там тербутилхлориду, будь ласка. Первинні спирти реагують фактично за механізмом SN2, як ми тільки що зазначили, тому що тут немає значних історичних вимог для того, щоб нуклеофільний реагент, нуклеофільний атом там, зокрема, проатакував електрофільний оцей атом карбону, який знаходиться поряд, власне, з частково позитивним зарядом, який тут є на гідроксонній катіоні. Скажіть, будь ласка, вторинні спирти, от, наприклад, якийсь там ізопропанол, як реагуватиме? І так, але здебільшого по СН2. Я чудова відповідь, все правильно. Власне, так, дійсно. Ну, от приклад, будь ласка. Ну, і бачите, що? От, наприклад, що ми можемо ще зробити? Якщо я запитаю, як можна зі спиртів синтезувати нітрили, для цього ви маєте в першу чергу спирт перетворити в якусь гарну відхідну групу. Так. От доволі вже непогано, власне, є перша чергова перетворення на бромід, а далі використання броміду в реакції нуклеофільного заміщення. Тут дуже цікава тенденція, що можна зробити, насправді, якщо обережно, дуже обережно провести цю реакцію, насправді, то тут можна погратися зі стереоцентрами. Якщо у нас була чиста реакція SN2 тут, якось там законтрольованих умов, то у вас відбувається інверсія конфігурації раз, а потім буде інверсія конфігурації... Знову інверсія, ми знову перейдемо те саме, що було. Так. Навіть якщо напряму провести цю реакцію, то ми отримуємо продукт з інверсією конфігурації. Ну, тобто він собі що там, взяти якийсь HCN. Так, це, звісно, не дуже прикольна історія, але принципово. Намалювати можна все, що завгодно. Ну, отак от. Ну, але, все ж таки, дивіться, якщо вторинний спирт такий вже історично утруднений, ну це вже натяк на те, що тут у нас буде відбуватися SN1. І підтвердженням цього є те, що ми що отримуємо, а не той продукт, який очікували, правда? Тому що у вас буде утворюватися фактично історично утруднений центр, протонується тут спирт і розвалюється у відповідний фактично карбокатіон ось такий, який наразі у нас стоїть з чим? Поряд з третинним стереоцентром, третинним карбокатіоном стереоцентром, правда? Просто третинним карбоновим центром. Вторинний поряд з третинним. Як наслідок, у вас відбувається оцей гідридний сув. Так. І перетворення, власне, цього карбокатіону в інший карбокатіон. В ось такий. І оскільки він є планарним, він втрачає свій стереоцентр і надалі, власне, бромується звідти і, власне, утворюється суміш енантіомерів. Зрозуміло, так? Добренько. Так, ну, дійсно, це, так би мовити, також проглядається для випадку етерів, які можна перетворювати назад у спирти. Ну, тільки що вимагають вже доволі жорстких умов кислотного гідролізу, тому що запротонувати етери. Так, але далі вам треба зробити реакцію. Яку? Скажіть, будь ласка, що це за реакція? Ось, власне, обведена кружечком. Нуклеофільна атака по електрофільному первинному атому карбону із заміщенням нашого, ось це у нас фактично буде. Також СН2. Це також СН2 реакція. Також СН2 реакція. Це заміщення біля СП3 гібридизованого атома карбону, первинного, власне, дає відхідною групою щось нейтральне. Будь ласка. Це слугує методом перетворення, власне, етерів назад у спирти, інколи це треба. Ну і наостаночок, що дуже важливо, так би мовити, зазначити сьогодні протягом цього заняття, це, власне, як ще можна перетворити без, власне, якихось жорстких кислотних умов спирти, гідроксильну групу у якусь гарну відхідну групу. А це, насправді, дуже часто буде просто пряме їх перетворення у сульфонати, які ми з вами вже малювали. Коли Р-ка метил мезолат, Р-ка оцей тозил, ну, тотозил, власне, то, ну, толіл, це буде тозилат. Знову-таки, треба навчитися бачити, що це, власне, повні аналоги наших гарних відхідних груп. Зверніть увагу. Перша ця стадія, вона відбувається без інверсії конфігурації. Тобто це у нас буде нуклеофільне заміщення біля атома сульфуру,
у вас утворюється на першій етапі, насправді, такий от пентакоординований центр, який надалі, власне, буде випльовувати цей хлор. При цьому біля ось цього хірального атома карбону нічого не сталося. Він, стереоцентр, залишається. Замісничок торчав на вас, залишається на вас. А подальша нуклеофільна атака з іншої сторони, власне, нуклеофіл у вас підходить. Вона протікає так, що це все діло стає відхідною групою, і у вас утворюється стабільний оцей O-SO2-R аніон. Так. Ну от, власне, приклад. Так, є у нас, власне, вторинний спирт, хіральний. Ми перетворили його, наприклад, в якийсь там мезолат. І надалі, власне, піддаємо дії якоїсь там нуклеофільного заміщення. Так. На першій стадії бачимо, що сульфоніювання відбувається без зміни конфігурації, а подальше нуклеофільне заміщення відбувається з інверсії конфігурації. І як наслідок ми отримуємо продукти заміщення з іншої сторони. Принципово тут абсолютно та сама реакційна здатність, яку ми вже спостерігали для алкілогалогенів. З поправкою на те. СН2 протікає класно, але дивіться ось на цей мезолат. Цей мезолат піддається дії сильної основи, і воно іде через Е2. Чому утворюється такий продукт, фактично Гофмана, а не Зайцева? Скажіть, будь ласка. У нас ж є ось тут протон, зелененький. І тут два протони. В чому фішка? От там і зазначено, що це реакція Е2. Чому утворюється продукт Гофмана менш заміщений, а не продукт Зайцева більш заміщений? Гібридний СУ. Тому що ні. Тому що ніякого гібридного СУ тут немає. У нас вимагається антиперипланарна конфігурація протону, який зривається в основу, і відхідної групи. Зелений протон стирчить в ту ж сторону, куди і мазил. Це синперипланарна конфігурація, правда? Водночас, ось тут у нас є оцей бета-протон, який дивиться по іншу сторону, власне, площини циклогексану, формальної площини циклогексану. Саме з цієї причини основа атакуватиме виключно сюди для досягнення антиперипланарної конфігурації. Як наслідок, у вас утворюється менш заміщений алкен. Менш заміщений алкен. Ну, а це, приклад, реакція СН1. Ну, тут також, власне. Ну, і останній такий доволі популярний метод, який ми розглянемо на сьогодні, який полягає у перетворенні спиртів у відповідні алкілхлориди. Цей метод полягає у використанні тіонілхлориду, СОХлор-2. Та, відповідно, там деяких інших, де окси галогенуючих агентів, там ПХлор-5, зокрема, там ПХлор-3, ПБРОМ-3, такий різний, СОБРОМ-2, так, тіонілбромід, фактично, також є доволі популярним реагентом. Такі реагенти застосовуються для, фактично, аналогії з реакцією, коли ми спирти піддавали дії різних галоводневих кислот, так, там наш хлор, аж бром, наприклад. Але тут є певні доволі цікаві закономірності. Так, зокрема, спостереження Вальдена, що в 1790-х роках вони, ну, насправді, дещо, так би мовити, провокували вивчення детальних механізмів таких перетворень, тому що не все там так однозначно. Наприклад, якщо береться, от, це, зокрема, і ним спостерігалося, наприклад, яблучної кислоти, так, це хіральна молекула там, з оптичним обертанням, і він побачив, що при дії на неї СОХлор-2 відбувається реакція деокси, хлор, деокси хлорування, заміна OH на хлор зі збереженою конфігурацією. Водночас при дії ПХлор-5 відбувається інверсія конфігурації. Тобто, фактично, перша реакція СОХлор-2 за СОХлор-2 з тіонілхлоридом, вона протікає по якомусь такому незвичному механізму, так? Водночас реакція з ПХлор-5 перетікає за типовим механізмом СН2, насправді. Ну, почали розбиратися, а що ж там таке? Тому що, насправді, в літературі можна побачити доволі велику кількість різноманітних механізмів, і всі вони полягають на деяких різних підходах. Ну, дивіться. Якщо у нас є наша яблучна кислота, вона вступає в реакцію нуклеофільної атаки своєю спиртовою групою електрофільного атома сульфуру. Тобто це у нас буде наразі нуклеофільне приєднання, і далі, власне, пара електронів, яка знаходиться
на атомі оксигену, вона повертається назад для збільшення градуса зв'язку, а хлор виступає, власне, відхідною групою. Ну і насправді в утворенні ось таких от хлоросульфітів, які от, власне, є, там є механізм, який полягає, типу, в тому, що хлор атакує одразу, от сюди, з іншої сторони. І, типу, оця вся СО2 хлоштучка відвалюється і утворюється, власне, інверсія конфігурація. Але не в цьому випадку. От, наразі хлор мінус, який відщеплюється, він також, власне, депротонує таку, от, власне, протоновану форму хлоросульфіту з утворенням просто хлоросульфіту, який надалі реагує дещо по-іншому. Розривається гетеролітично цей зв'язок СО з утворенням карбокатіону і ОСО-хлор такої похідної, яка надалі нуклеофільно атакує хлором утворений карбокатіон. При цьому це відбувається без інверсії конфігурації. Надалі у вас відлітає молекула СО2 і залишається відповідно хлорована похідна. Як ви бачите, це протікає зі збереженням конфігурації дане перетворення. Все змінюється, якщо ви додаєте основу, наприклад, піридин. Тому що в такому випадку ви переходите при утвореному хлоросульфіті ось цьому, ви тепер переходите до наступного процесу. Так, наприклад, піридин, він надалі буде нуклеофільно атакувати ось цей електрофільний атом сульфуру. І через, власне, ось такий фактично тетракоординований сульфур відбуватиметься наступне. Після нуклеофільного приєднання піридину відщеплюється хлор, і надалі утворюється, власне, ось така сульфінільована піридинієва похідна, яка надалі буде піддаватися вже нуклеофільній атаці по атому карбону. З іншої сторони, відносно цієї всієї відхідної групи, а ця вся відхідна група, це буде СО2, який, власне, газ відлітатиме з реакційної суміші, і піридин. Також, власне, що ще можна зробити таке доволі цікавим? З різними алкілгалонідами доволі часто можна побачити використання деяких солей срібла, зокрема нітрату аргентому або там тетрафлуороборату аргентому. Це відбувається для збільшення нуклеофільності власне хлору та брому. От. Власне, в чому фішка? Ми знаємо там з неорганіки, що у аргентому доволі значна власне спорідненість до галогенів, тобто, зокрема, для хлору, для брому, вона координується до них і призводить власне до покращення нуклеофільності. Так, зокрема, просто якщо ми порівняємо там трет-бутилхлорид і власне відповідно таку, ну, вже так мовити, комплекс з аргентом, то власне оця аргентом-хлор тепер буде значно кращою відхідною групою, тому що такі солі є мало розчинними, як наслідок у вас доволі швидко тепер утворюється карбокатіон, який надалі доволі легко піддається нуклеофільній атаці будь-чим. Тобто це доволі ефективний метод власне проведення нуклеофільного заміщення, зокрема в третинних галогенідах. Ну, як ми побачимо далі, тобто дуже часто у нас за аналогічним принципом реагують різні ацилхлориди, ну, насправді, алкілхлориди також, вони реагують з кислотами Льюіса. Аналогічно, власне, як тут зображено кислотами Льюіса, зокрема, такі класичні, це там алюміній хлор 3, зокрема, доволі поширений кислота Льюіса. І вони призводять до утворення таких отоцилієвих резонансно-стабілізованих карбокатіонів. Реакція Фінкельштейна, от, насправді, у нас там є така штука доволі цікава. Ми ж зазначали, власне, вже одноразово її згадували, власне, і зазначали, що доволі непогано у нас працює нуклеофільне заміщення в тому випадку, якщо у нас значна різниця в ПК. Але чомусь у нас принципово можлива заміна одного галогена на інший галоген, як ми вже з вами говорили. От. І для цього, власне, використовується гра, в принципі, Лешателіє, гра у розчинності, власне, реакція Фінкельштейна. Ну, класика полягає в тому, що фактично, оскільки у нас немає великої різниці між там нуклеофільністю хлор-йод, то використовується значна різниця між розчинністю натрій-хлор або натрій-бром і, відповідно, натрій-йод в ацетоні. Оскільки натрій-йод розчиняється в ацетоні, натрій-хлор – ні, натрій-бром також. Тому, фактично, коли ви використовуєте алкіл-хлорид або алкіл-бромід, запускаючи їх фракцію з йодидом натрію, ви принципово отримуєте йодиди ваших алкільних похідних, так. А натрій хлор при цьому випадає у осад, і як наслідок, ви таким чином дуже сильно зміщуєте рівновагу вправо в бік утворення продуктів за допомогою такого підходу. Підсумовуючи все вище сказано, тобто те, що треба запам'ятати обов'язково про основні тенденції реакційної здатності алкілхлоридів, алкілбромідів, алкілйодидів та різних сульфонатів в реакціях нуклеофільного заміщення,
або, власне, в реакціях синтезу алкіл-хлоридів, алкіл-бромідів, алкіл-іодидів, треба запитати, власне, наступне. Так що в реакції СН2 переважають, власне, первинні субстрати, метильні та первинні субстрати, найменш сторічно утруднені, так, тому що лімітуючою стадією є, власне, формування цього бімолекулярного перехідного стану. І чим менше там сторічно утруднення, тим швидше він формується, тим, власне, легше все відбувається. Механізм одностадійний, так, тобто в перехідному стані беруть участь, власне, і нуклеофіл, і електрофіл, власне, ваша алкіл-галогенідна похідна. Вимагають використання сильного нуклеофілу, полярного апротонного розчинника. Ну і результатом даного перетворення є інверсія конфігурації. Водночас для механізму СН1, де у нас протікає через двостадійний процес утворення карбокатіону і як лімітуючої стадії і подальшого його нуклеофільного приєднання, то там у нас, власне, призводить до, по-перше, втрати оптичної активності, так, по-друге, що працює найкраще лише для третинних та вторинних, фактично, які формують відносно нормальні доволі стійкі карбокатіони. Але пам'ятаємо, що там також, власне, можуть відбуватися карбокатіонні перегрупування, окрім, власне, втрати оптичної активності. Ну і розчинники в класиці – це, власне, полярні протонні розчинники, водичка, спирт і нагрівання в них, де, власне, зачасту ви будете, власне, бачити, що саме ці розчинники є і нуклеофілами, і саме з цієї причини ви будете інкорпорувати в молекулу спиртову групу або алкоксидну.